Всім привіт, група АЦП-12, у нас п'ята неділя, перший день. На цій неділі ми будемо розглядати з вами багатопоточність. Відразу скажу, що багатопоточність дуже обширна тема, і вона не засвоюється за 3 уроки, як, наприклад, XPath, чи за 5 прикладів. Це то дуже велика тема, але це фундаментальна тема. Я вважаю, що це тема для таких strong джунів, strong мідлів, вибачаюсь, і таких сеньорів. І тому, якщо ви хочете підвищити свій рівень, да, абстракції і розуміння взагалі, як побудовані сучасні системи, багатопоточність – це оця перехідна тема. Я в свій час багатопоточність відкладав, тобто казав, та якось воно буде, та нормально тут. Тому що ми зараз використовуємо багато фреймворків, які дозволяють не працювати з багатопоточністю напряму. Але, ви знаєте, фреймворки, вони часто обмежені, і щоб глибоко розуміти і працювати з фреймворком, треба розуміти, як він побудований всередині. Тому вам самим вирішувати. Ви можете на неї плюнути, як на цю багатопоточність. В принципі, влаштуватись і на роботу, і працювати, і робити задачі, і стати сеньйором. Якби вам ніхто не заважає. Але ви можете її освоїти, і ваш рівень, ви просто будете, що на порядок вище. Ну, буде. Ну, по-перше, вам легше буде конкурувати, ви більше будете розуміти. І ви будете зустрічатися з такими темами, які будуть розширювати ваше бачення. Ще раз трішки наведу приклади. На рахунок того, чим джун від мідла, від сеньора відрізняється. Джун, наприклад, можна сказати, він вміє використовувати фреймворк. Ну, він вміє робити ряд задач, але не завжди розуміє глибину того, як вони всередині побудовані. Там, мідл, там же... Це якби незалежно, такий от програміст йому сказали задачу, він може трошки там порадитись, але він робить, його не треба там направляти, там ти код якось не так написав. Тобто його, ти менше даєш порад. Джуна, ми говоримо про джуна, що це джун, це чувака, якого треба весь час вести, за ним слідкувати. Тобто його менторити весь час треба, оце джун. Мідл це вже такий, я сам пишу, мені дали задачу, і взяв, там сам можу розібратись, знайти щось, да? Але він там рідко займається архітектурними якимись питаннями. Ну це звичайно Java Developer. Там зараз в конторах, яких там Scrum, Agile, це називається Java Developer. Там немає такого Senior, Jun, Middle, це просто Java Developer. Незалежно від одиниці. Senior він розуміє глибоко. Тобто він же працює з архітектурою, він вирішує от ряд там складних задач, він розуміє, як все побудовано всередині. Тобто чувак вирішує всі задачі, в нього немає таке, я не знаю, як це зробити. Якщо він навіть не знає, як це зробити, він бере і починає шукати. І він знайде. Ну і там техлід, це вже чувак дійсно, який має великий досвід і знає, як проекти побудовані, які кращі рішення застосувати до того чи інакше. Тому, от оцей перехідний етап, отут багатопоточність, вона точно є. І скільки я не бачив ребят, програмістів, ми щось типу знаємо, але немає, от, знаєте, як загальної картини, розуміння. Тобто немає описаних всіх проблем. Я вам сьогодні буду описувати всі проблеми, які зв'язані з нею, основні книги розкажу, і ми будемо, скільки ми встигнемо прикладів, скільки напишемо. 6 годин то мало, відразу кажу. Я освоюю багатопоточність до цього часу. Я її повністю ще часто не розумію в деяких моментах. І можна освоювати ще глибше. Хто мені подобається по багатопоточності? Головач. Це найкраще, що я бачив взагалі. Я не бачив ні книги, ні якось відеоурок, який він найкраще розказує. У нього є 2 курси. Один курс у нього Java Junior, там, де він розказує там 3-4 лекції, там у нього там 6 годин начебто, чи що, ну небагато. І є в нього другий курс, саме по багатопоточності, це 16 годин лекцій. Якщо ви знайдете, що хтось краще розказує за нього, скажіть мені, бо я скільки шукав, я нічого не знаходив. Навіть книги не пишуть так, як він розказує. Ну, тобто, він дуже круто підходить. Тому він гуру поки для мене багатопоточності якоїсь такої, ну, в плані навчання, в плані інтродюс. Юзайте його. Я його теж дивився курси, і навіть іноді беру, передивляюся, буває деякі моменти для себе підкреслюю. Дуже чітко, ясно і лаконічно. Ну, іноді в нього таке буває, ось як Олена казала, що він там воду ліє, да? Там півчаса він там може там, почати там, філософствувати. Але він філософствує в темні, я думаю, що він вас доведе до якогось рішення. Так, йдемо далі. Так, з цим ясно. Да? Давайте розглянемо, які проблеми багатопоточності. Я трішки там перечитував одну книгу перед цим, і зараз я вам буду описувати ці проблеми. Так, це у нас п'ята неділя, да? Їх 5. По-перше, проблеми багатопоточності.
Привіт. Проблеми виникають для того, перша в нас проблема – це підвищення швидкодії вашої програми. Зараз в нас машини не одноядерні, а в нас є кілька ядер процесу. І ми можемо паралельно виконувати кілька дій. Але якщо ми пишемо нашу програму неправильно, то виходить, у нас буде тільки загружене одне ядро. Наприклад, у вас є 4 ядра, да, 16 ядер, зараз можна архітектуру будь-яку ставити. Ми доросли до такого темпу, що ми частоту не можемо збільшити, але можемо збільшити кількість ядер. І фішка в чому? Якщо ти програму можна писати неправильно, і в тебе весь час буде загружене одне ядро. Тобто ти весь час робиш, якби, робиш якусь одну дію лінійну, і, ну, класно програма працює. Хоча зараз сучасний розвиток в IT, да, сучасний розвиток технологій дозволяє тобі використовувати всі 16 ядер. Ти використовуєш одне. Чия програма буде швидше працювати? Ну, начебто один той самий код, тільки в мене код написаний для паралельної роботи, в тебе для одного ядра. Це зрозуміло? Одна проблема. Тепер, я отут їх буду писати відразу вам. Якось так? Да, начебто так. Наступна проблема. Зазвичай мені потрібно використовувати якісь паралельні дії. Зараз. Нормально вам виглядає? А, не дуже. Що ж ви не бачите? Зараз підправлю. Я думав, що просто вранці того не надо. А так нормально? Проснулися вже, так? Ти хочеш виконувати якісь паралельні дії. Наприклад, ми зараз часто бачимо вже такі круті гуїшки, що в тебе, от ти, наприклад, заходиш на сторінку, або давайте представимо, просто в тебе якась програма, в якій ти одночасно можеш слухати музику, да? Дивитися відео, ну так, якийсь стрімінг іде. Ти можеш спілкуватися. Ти, я не знаю, можеш отримати якісь нотифікації. І виходить, твоя програма, да? Це не одна послідовність дій. Ну там, тільки слухаю музику, да? Або там дивлюсь відео, або там читаю повідомлення. Там. А в тебе твоя програма, ось твій великий аплікейшн, це багато різних послідовностей дій, потоків. І вони працюють паралельно. Ну, як там паралельно саме в архітектурі, ми ще не розуміємо, але отак, отак. Ну, знаєте, в тебе є от комп'ютер, і в тебе все паралельно наче виконується. Ти і музику слухаєш, і те, і п'яте, шосте. Це от ще одна така аналогія. Паралельні дії. Якби ми програму писали тільки в одному потоці, то ми вже не можемо слухати музику. Виходить, поки ми не написали повідомлення, пам'ятаєте, як ми чат писали? Поки ти написав повідомлення, інше не може запуститися. А тобі треба, щоб той працював незалежно від моїх дій. По суті, це можливість розпаралелювати дії, розділяти, робити їх паралельно. Це зрозуміло? Тепер давайте ще подивимося використання нашої архітектури, паралельні дії. Ну і в принципі... Ну і коли ми говоримо про паралельні дії, да, ми можемо сказати, що ми одну задачу можемо розбивати на багато маленьких задач. Split, big. Наприклад, якась у вас є логіка, да? Ви цю логіку розділяєте на маленькі-маленькі логіки і роздаєте різним потокам. Що, хто швидше буде купати, один чи п'ятеро? Ну, це, я думаю, знаходиться до мультикорної архітектури. В принципі, я ось такі от бачу проблеми. Тепер ми будемо дивитися, це вирішують потоки. Це зрозуміло? Окей. Давайте тепер подивимося, які ж проблеми з цим виникають, і взагалі, що таке поток, як вони з ним взаємодіють, там, архітектура. У вас є таке поняття, як application. Давайте ми скажемо, є таке поняття, як процес.
Процес – це сутність вашої операційної системи. Це, по суті, ваша програма, яка запущена в операційній системі, яка має певні привілегії і доступ до певних ресурсів. Тобто процес має доступ до оперативної пам'яті. Да? Процес може взаємодіяти з вашою операційною системою та все, що з нею зв'язано. Ну, наприклад, з якимось файловою системою, да, з іншими там приладами, тесто, п'яте, щось, ну, до чого має доступ операційна система. Потім, процес – це виконання якоїсь роботи, це якийсь код запущений. І я можу сказати, що якщо процес – це application, в процесі може крутитися багато потоків. Я говорю про те, навіщо я це вам розказую. Я кажу, що потоки – це вони працюють в межах одної програми, контекст. Програма в межах одного процесу. Тепер, а хто ж керує процесом? Процесом керує операційна система. Да, вона знає про різні процеси. І знає, як з ними керувати. Тепер розкажу от таку от штуку. У вас є, наприклад, кілька процесів. Наприклад, тут 4 потока. Да? Давайте, перший, другий, третій. Ну, хай 3 буде, бо я більше не вміщусь. Потім тут у вас є там 2. Тоже 3. Ось це у вас різні процеси. Java, там, я не знаю, player. Як же ж давати? У вас, наприклад, є 4 ядра. По архітектурі зараз наші ядра дуже потужні. Тобто у вас зараз ядро може виконувати 2 паралельно арифметичні операції. 2, там 3 операції з арифметичні з плаваючою точкою. Тобто кількість оцих елементів збільшується. Якось це можна виконувати. Ну, це саме по архітектурі ми так говоримо. Тут є якісь там кеші, ми теж про це будемо говорити. Є таке поняття як thread scheduler. Планувальник потоків. Планувальник потоків – це сутність операційної системи. Коли я кажу, що це сутність операційної системи, питання до вас наступне. Можу я з Java впливати на нього? Блядь, він живе в іншому контексті, він підпорядковується іншим правилам, і я не можу йому якось задати якісь певні правила. Що знає Thread Scheduler? Він знає про певні правила, як налаштовувати роботу різним потокам. У мене, якщо 4 ядра, то в мене в один момент часу, в один такт, може виконуватись якісь там 4 дії, представимо, да? Не в один такт, а в один якийсь момент часу. 4 дії, мінімальний. Якщо в мене процесів, наприклад, 70. Скільки в мене тут? Написано чи написано? Коротше, дофіга, да. Давай скажемо, якщо в мене процесів дофіга, як він ж знає, кому дати, в який момент часу. От бачу, один він каже, я його там з якоюсь там частотою, він нагружає ядро там на 19, ну взагалі мій там центральний процес. Непонятно, на яке він там ядро нагружає. Потім один менше нагружає, другий майже взагалі, дуже-дуже рідко. Тобто вони подають якісь свої. Є от такі прикольні штуки, статус, бачите? Один спить. Тобто, якби він запущений, але він зараз не активний. Другий там зараз запущений, конкретно робить якусь роботу. Ось, бачите, половина сплять. Running Java запущена, але вона теж дуже мало. Під неї якийсь пріоритет якийсь. Якісь такі властивості я бачу. Пріоритет, нагрузку свого процесора. Я бачу, скільки пам'яті вони жруть. Я бачу їхній статус. Що це мені дає якісь, можливо, додаткові питання? По-перше, як ви думаєте, оці всякі властивості, вони кимось використовуються? Вони мають кимось використовуватись не тільки в плані моєму, що я можу слідкувати, моніторити, як працює, а вони мають використовуватись ще якоюсь сутністю. Ну і тут можна побачити, як в мене, от, в мене взагалі 2 ядра, ну 4 потока. Тобто одне ядро може паралельно опрацьовувати 2 потока. Мультісрединг воно так називається зараз по архітектурі. Що, наприклад, у тебе одне ядро, да, там, архітектурно, але воно може приймати 2 дії і зразу їх опрацьовувати. Ну, він показує якусь таку от нагрузку на процес.
Тут більше, ну, в принципі, це все, що я можу з нього витягнути. Окей, давайте тепер подивимося. У мене є сет шедулер, який знає, як правильно розташовувати кого на роботу. Тобто, він буде дивитись на свій процес, в нього буде якесь системне переривання, це, що це системне переривання? Це переключення його роботи, це нотифікація. Візьми інших, візьми інших, візьми інших. Він бере і знає, що можна взяти 4. Він, наприклад, візьме спочатку там оцей, потім візьме, наприклад, цей. Якось він для себе вирішує, там по пріоритетам, там, чи того він вже запускав, чи не запускав, в нього якась своя логіка. Взяв, послав їх куди? Виконав. Вигрузив. Вигрузив і послав кого? Інших. Зрозуміло? Ну так, він вигрузив, послав. На цю сутність ми взаємодіяти взагалі ніяк ми з нею не можемо. Тобто вона вшита в операційну систему, і операційна система сама знає, як керувати потоками, як її послідовністю, як визначати, скільки ядер, як посилати на ядро. Наша задача буде навчитись користуватися ось цим внутрішнім. Тобто наша задача буде навчитись писати потоки, створювати потоки, якось зробити так, щоб вони взаємодіяли один між одним. Ну зараз я от виведу основні проблеми, давайте подивимося. Які ми будемо, що ми будемо робити. У нас буде, наприклад, потік, да, якась послідовність інформації. Всі вони будуть жити в якомусь одному контексті. По-перше, потік може створювати інший потік. Потік може моніторити інший потік. Ну, дивитись там, що ти працюєш, як ти працюєш. По-третє, потік може вбивати. Або, можемо сказати, якось міняти стани потоку. Коли я говорю про стани, ми там подивимося, які в нас є там стани потоку, які він знаходить. Ну, ми тільки що подивилися running, sleeping, да? Це якісь такі стани операційної системи і це стан процесора. У нас в потоках похожі дух стани. Потім, що я далі маю знати? Я можу створювати потік, я можу його моніторити, я можу його вбивати, я можу його там зупиняти, ну, тобто зупиняти якийсь його стан. Потім, потік може взаємодіяти сам на себе. Міняти свій стан. Тобто я потік, я якось там себе зупиняю, себе там, наприклад, не запускаю, там, ну да, зупиняю, кажу собі йти спати, або кажу собі закінчити роботу, те, сі, п'яте, шосте. Ви маєте оце представити ряд оцих різних ситуацій, що я можу робити. І потім ви, коли вже будете читати книгу, да, ви будете дивитися, або там дивитися відео, а, ось так я можу робити. Тобто головне зараз вам визначити оцей ряд проблем. Тепер далі. Це одні такі основні задачі. Як я можу? Я можу тут чекати іншого потоку, казати йому спи, сам засинати, просинатися, казати йому помри. Він собі прийшов, він каже, я не хочу помирати, там, те, сей, п'яте. Я можу так взаємодіяти. По суті, ООП, у нас якісь таке якісь об'єкти взаємозв'язані між собою, які впливають один на одного, да? Якийсь кусочок ООП. Тепер далі. Що до цього додається? До цього ще буде додана така тема, як... Я отак її називаю. Common resources. Ми будемо розглядати такі от проблеми, як потоки будуть працювати з одним ресурсом, ну, з одним якимось об'єктом, з одними даними. Це дуже така от реальна проблема з багатопоточності. Як же ж можна, наприклад, у нас є одна база даних, або у нас є якийсь один контейнер, ліст, да? І паралельно в ногу і я, і ти записую. Чи можуть виникати якісь проблеми під час цього? Чи можемо переписати ресурс. Ну, отакі от проблеми будуть виникати. Потім буде від цього іде таке поняття як синхронізація. Що таке синхронізація? Це опис правил доступу до певного ресурсу. Паралельного доступу до певного ресурсу. Якісь правила, які описують, як доступатися паралельно, да? Або як доступаються паралельно потоки до одного ресурсу. Тут від синхронізації у нас буде таке поняття, як блокування.
Ми ж всі не можемо піти зараз і налити собі чай. Отак от, одночасно. Там Олег взяв, потім я в Олега видер, налив, потім мене хтось видер. Тобто не буде такої нормальної роботи. Ну, якщо Олег взяв, да, то все, ми кажемо, о, він поки не закінчить, я потім не можу. А це такі от, ну, основні, це проблеми, які весь час виникають в потоках, про них треба думати. Тобто створити потік і дати йому роботу – це мало. Треба думати, як ним керувати, якщо в тебе будуть спільні ресурси, скільки в тебе потоків, скільки твоя система може тримати поток, бо поток – це ресурси. Поток – це стек, стек фреймів. Пам'ятаєте, от ми коли дебажили, у нас був стек, і в нього лежали фрейми. А фрейм – це кусочок пам'яті метода. Якщо виділяєте новий потік, то знову створюється новий стек. Ну, там такі от різні, це такі маленькі нюанси. Потім ми будемо дивитися з вами, які в Java є інструменти для керування, для роботи з потоками. Будемо дивитися інструменти для багатопоточного програмування. Потім будемо подивимося трішечки бібліотеку, таку як Java Util Concurrent. Бібліотека з'явилася з Java 1.5, дуже крута, бо є якісь внутрішні інструменти. В них є свої недоліки. Ну, коли Java тільки виходила і ці інструменти з'явилися, то всі такі, ого, це мощь. А потім вони розглянули ряд недоліків і от вивели такі штуки. Багатопоточність взагалі така дуже юна штука. Ну як юна? Для програмування 10 років це вже типу, це вже good. Але просто у нас раніше таких архітектур не було. Зараз такі архітектури появляються, тобто вже 4-ядерний отут. Ти можеш писати програму, яка б швидше працювала. Ти пишеш ігру, да, а ігра тормозить. Тому із Java 1.5 з'явились дуже круті бібліотеки, які дозволяють опрацьовувати, ну, програмувати багатопоточні, писати багатопоточний код. В інших мовах ці бібліотеки не настільки круті, як в Java. Ну, реально практика показує, що і круті бібліотеки, і гарно описані, і те, і все, і 5, і 6. Який плюс? На Java пишуться зараз, якщо ви чули, да, такі, чули, можливо, такі Hadoop. Не чули там Spark, ось мені недавно питав мене Богдан. На Java пишуться якісь такі кластера великі. Тобто, якщо ти хочеш написати багатопоточну програму, то Java це крута штука. Якась така. Якщо ти хочеш написати якийсь кластер, це коли комп'ютери зв'язані між собою, да, працюють, то Java це крута штука. Можна записати на інших мовах, ну ця бібліотека, вона от саме крута для багатопоточного програмування. Часто її не знають, ну ми будемо її потрошки розглядати. Окей. Це такий невеличкий інтродюс. Так, Java Basic. По-перше, у нас є такий клас як thread. Клас thread – це в мене клас, об'єктом якого, по суті, я можу керувати якийсь потік. Дивлячись на об'єкт, це, по суті, об'єкт – це відповідність якогось потоку. Це зрозуміло, ну, якщо ми говоримо про клас. Є така штука, як інтерфейс Runable. Можна і так, і так. Коли ми говоримо про от класи, це ми так зробимо. Так не можна, а можна ось так, да. Classes. В інтерфейсі на Enable є один метод run. В класі thread є дуже багато методів. Ми зараз їх теж, я забуваюся, там можна за допомогою класу thread ти можеш створити потік і можеш якось маніпулювати. Коли ми говоримо про клас thread, ми будемо обов'язково говорити про його стани. А які є стани? Є стан new, є стан runable, є стан waiting, є стан time,
waiting. Потім yes done blocked, yes done terminated. Нам потрібно буде дивитися, як поток переходить з одного стану в інший. І коли він в одному стані знаходиться, наприклад, я хочу потік перевести в один стан. Ти маєш знати, я можу певними діями його перевести. Потім є цікаві методи. Є такі методи, як sleep. Потім є такі методи, як join. Є такі методи, як interrupt. Потім, що це, який би ще такий цікавий метод показати? Sleep, join, це то, що ми... А? Да, методи, як я можу... Я от це думаю, я просто не всі методи, хоча... Зараз це я так подумаю. Да, давай от ми припустимо, що це методи потоку. Ось. Ну, понятно, тут є такі методи, як getState. GetState, там якийсь GetName, да? Там в поток взяти GetID і тому там подібне. Що ти кажеш? Так, да, але це інформативні, давай ми напишемо. Тобто є якісь певні методи інформативні. Взяти його стан, взяти його, наприклад, статус. Ну, це все саме, взяти його ім'я, взяти його ID-шник, от такі от штуки можна виконувати. Є методи, які міняють стан потока. Тобто є методи, які впливають якось на потік. Тобто, ми так зараз напишемо state change methods. Які це саме? От ми так напишемо таку невеличку групу. Sleep, наприклад, join, давай ще start напишемо. Start, join, sleep. Yield ще напишемо. Якщо я буду згадувати, я і буду сюди дописувати. Ось ось такі штуки. Тобто start, sleep, yield, join, от різні в мене такі методи, які впливають на його стан. Тепер, я допишу, які вони є. Мені треба подивитися, як з одних станів, да, переводити в інші. Я вам зараз розповім. Як тільки я, так, і тут я стартую, навіщо інтерфейс вони? Давайте подивимось передам. Mindmap. Подивимось приклади. Я вам приклади поки буду показувати. Не поняв. Не воно має в мене? Reopen. А це... P11. Нобіки. Щоб ми не втрачали час, я вам покажу приклади, а потім ще кілька з вами якогось напишу. Так, значимо. Приємно все. Це в мене проєкт ACP1, на ці приклади хочу вам перенести. Потім. О, да. Ну ось ми писали одну поточну програму, яка нас просто там чогось чекає. І бачите, як ми писали? Я казав, брав якусь часову точку, щоб кожен, наприклад, 5 секунд мені виводив, або там, давайте її запустимо, подивимося, що вона робить. Так легше буде просити. Жалко, їх не відструктуризував, не написав послідовність оцих. А ми зараз ще запущу один проект. ACP10. Ось, по суті, вона так працює. Рахує мені якісь секунди, я не знаю, якісь інтервали на мені. І потім я там далі йду.
44, 45. Ну да, по суті, якийсь свій такий, знаєш, таймер, секундомір, не знаю, в такому плані. Рахує, де я біжу. І тут можна написати, да, якусь умову, коли я буду виходити. Ну в даному випадку у мене програма працює безкінечно, я просто, бачите, запускаю while true. Беру якусь початкову точку, last. І від last маю там system current timers, дивлюсь, якщо є інтервал, ну з яким інтервалом мені показують. Там раз в одну секунду показувати, раз в пів секунди. І так робить. Це, значить, небагато поточне програмування. Це просто нічого тут такого немає. While true, да, але вже якось так взаємодіє. Тепер ми подивимось current thread. Маємо монітор. Подивимось load test. Тут я просто запускав while true якусь математичну операцію, дивився, як вона працює, і тим самим нагружав свій процесор. Блін, а я, бачите, я щось думав, що в мене я так надіявся. Ну нічого страшного, давайте подивимося цей приклад. Якраз. Як створити thread? Thread створити дуже просто. Ось я пишу. Маю монітор thread, це в мене якийсь клас. Об'явити клас, перевизначити метод run і стартнут. Я кажу, я буду ким? Threadом. Ну, в даному випадку ти простий клас, у тебе може бути що посилання на інші штуки, тому подібне. В даному випадку у мене посилання на кого? Тобто я потік, але в мене є посилання на потік. Потік може взаємодіяти з потоком, нічого тут страшного немає. Просто тут, в даному випадку, от ми коли думаємо тільки про ООП, да, то в нас є такі зв'язки, як has, a, да, is, a, нічого такого страшного немає. Але коли ми думаємо про багатопоточність, то у нас оці зв'язки has, a і is, a, вони залишаються. У нас залишається ООП, як таке, наслідування, да? Якби воно нікуди не йде. Але плюс до того, в мене додається якісь там паралельні дії, вплив на стани потоків, тобто оці дії, які вам описав, зі станами, записками. Це у вас залишається. І додається ще повна якась тема. Оце багатопоточність. І не можна сказати, що багатопоточність це якесь у вас ООП або процедурне програмування. Так, да, ти якось ними впливаєш на них, використовуючи ООП, там ТС 5-6. Але це ще плюс ряд тем, про які треба думати, як вони паралельно запустились, як вони працюють і тому подібне. Вертаємось до прикладу. Давайте подивимося, що ми тут зробили. У мене є My Monitor Thread. Тобто потік, який буде моніторити. Його задача, по-перше, коли ви створюєте потік, треба зразу визначити задачу цьому потоку. Що ти будеш робити? Яку задачу ти будеш виконувати? У вас, наприклад, є програма, у вас там є багато задач. Да? Наприклад, одна задача відправляти повідомлення, друга задача там нотифікувати всіх юзерів, третя задача читати, щоб з консолі тобі вели якісь дані. Тобі треба оці задачі знайти. І сказати, цю задачу я буду в окремому потоці робити, цю окремо. Ну, це як один з таких спочаткових розумів про потоки. В мене є посилання на інший потік. Тепер подивіться, що я роблю. Так буду робити. Давайте запустимо. Я цей запустив чи ні? Current thread test. Цей. Хорошо. Нічого страшного. Що я тут роблю? У мене є така штука як while. Що я роблю while? Давайте написати, мабуть, буду, бо мені здається, так буде нам важче. Я зараз просто почну писати якісь 5 неділі і ми будемо тестувати. 5. Тут ми напишемо інтро.
Як можна створювати потоки? Потоки можна створювати двома способами. MyThread. Через ExtendThread. Thread знаходиться в JavaLang. Тепер далі. В нього можуть бути якісь там свої поля. Там static. Давайте скажемо. Тут string. Понятно, ОП залишається. Це ж в мене клас, нічого страшного тут немає. Ну, якийсь в мене тут такий thread description. Тепер далі. Якщо ти хочеш описати якусь дію, яку буде виконувати потік паралельно, тобі потрібно перевизначити метод, який він? Як він? Да, тобі потрібно перевизначити метод run. Подивіться, яка фішка. Метод run не кидає ніяких ексепшенів. І метод run void. Я потік запускаю, але мені нічого не кидає. Тобто метод run не вертає мені нічого. Ні exception, просто метод. Що я можу робити в потоці? Якщо я хочу, щоб потік весь час працював, то це в мене що? While true. Ну, потік весь час буде працювати. Робити якусь дію. Тепер далі. Давайте робити якусь дію. Виводити про себе якісь повідомлення. Якісь повідомлення вводити, наприклад. Thread 1. Тепер далі. Якщо я хочу взяти інформацію про себе, якщо я є хто? Thread. У мене, значить, є якісь певні методи, які дозволяють про мене інформацію взяти. Get ID. Get name. Get state. Так, ID, name, state. Просто так я буду весь час вводити. Тепер фішка в чому? Якщо я хочу, наприклад, засинати, я можу взяти. У мене є такий метод sleep. Метод sleep це кого? Thread. Я, наприклад, хочу, напишу. Наприклад, заснув, написав, заснув, написав, заснув, написав. Оцю дію робити в якомусь певному проміжку. Тепер, thread sleep кидає мені exception. Давайте подивимося, який. Interrupted exception. Тут дуже цікавий exception, зараз буду. Ми його можемо наверх кинути? Ні. Порушуємо сигнал. Порушуємо. Ми його можемо тільки опрацювати. Тому я кажу sleep, я засинаю на одну секунду. Тепер питання до вас. Я кажу собі sleep. Який я стан маю перевестися? По логіці речей. Waiting. Waiting. А чим, як ти думаєш, є waiting і time waiting? Я взагалі переведу стан time waiting. Ну, визначений час. Так, да, бо я засинаю на одну секунду. І коли до мене буде приходити thread scheduler, він прийде до мене, дивиться, а я що? Я сплю. Так все, ти поки не проснешся, я тебе трогати не буду. Я піду собі далі. Ну тут з різних архітектур треба дивитися, що да, я тобі кажу, заснути, поміняти свій стан. А на мій стан буде там дивитися хтось інший, да? Там, або чи поток, чи там це шедо. Він подивиться, що я сплю. І не потрібно буде зі мною взаємодіяти. Йдемо далі. Розкажу зараз ще одну штуку. Хорошо, поки цього не послухаю. Що? Чому в кетч треба засунути? Ну, щоб воно відображало во время того, як спит. Щоб показувало статус он без кетчу. Може бути, по ідеї, мінятися кожен раз. Ні, я сюди не зайду. Це діє, мені її не дадуть виконати, я сплю. Так во время, коли спиш, можеш статус отримати? Ну, я сам про себе не можу статус, я сплю. Скажи мені, хтось інший, якщо він на мене дивиться, то він може про мене статус. Ну, я заснув і, тобто, типу, де ти мій статус, а я не активний, як? Ну, ти розумієш, так? Да?
Отут оці такі вже певні такі проблеми, ви замічаєте, ваша голова починає думати, старатися зловити в такий момент. Тепер далі. А по помилках, коли під час цього стану хтось закрив, хтось зробив потік, так? Да, дивись, яка може бути проблема. Все. Ти заснув. Ти тримаєш ресурси, ти нічого не робиш. Ти заснув. Як тебе вибити з цього стану сліпа? Згенерувати ексепшн, а тоді... Якщо я у цьому потоку, майнфреду, пошлю якийсь сигнал, кажу, закінчи свою роботу, мені приходить цей сигнал, але я сплю. Як мене вирвати з цього стану сна? Щоб мене вирвати з цього стану сна, придумали ребята наступне. Тут вилітає ексепшн. Interrupted exception. Це коли я спав, коли я знаходився в якомусь такому стані, да, неактивному, і мені потрібно завершити свою роботу, да, щоб хтось мені, ну, мені посилають сигнал, в мене викидається exception. І цей exception мене виводить зі стану сну, виводить з цього методу. Ну, а тут, якщо я вже знаю, що мені послали цю штуку, я можу зробити отакий от. А, тобто воно не пропиняє, не вбиває сам. Він тільки... Ні, тільки вилітаєш ти. Ага. Ти вилітаєш. Тобто тобі послали якийсь сигнал. Як послати цей сигнал? Є такий метод. Interrupt. То я кажу, беру поток, interrupt. Якщо він не спить, да, як перевірити це все? Так, значить interrupt вбиває потік взагалі. А представте, була би така ситуація. Мені приходить отсюди interrupt. Я не сплю, а мені приходить, коли я щось якусь дію роблю. Interrupt. Ексепшени немає, в кетчі не попадаю. Як же мені зробити оцю дію? Я міг би написати наступну штуку. Я питаю, якщо я, мені не послали сигнал із інтерапти, значить я роблю. Роблю. Потім, якщо раптом мені послали сигнал, я дивлюсь, значить що, виходжу з вайбу. Яка може бути проблема? Якщо я спав, а? Так, брейк тепер вже не треба. Згоден зі мною? Я зараз покажу іншу проблему. Дивись. Приходить мені сигнал. Interrupt. Я тут викидаюся з потоку. Ось, мене викидає в кетч. Значить, мене хтось хоче вбити. Мені треба припинити свою дію. Я йду знову сюди. Але, на жаль, коли я спав і мені прийшов interrupt, мене збивається... Оцей interrupt — це, по суті, як booler. True або false. Закінчити, не закінчити. І тут мені знов потрібно зробити отаку от штуку. Як може поток спячий прийняти щось? Може, внутрішній механізм Java, ось так я можу відповідати. Він спить, але ж то ним хтось може керувати. Ти спиш, я можу тебе розбудити? Я тебе можу, ну ти сам себе розбудити можеш? Ні. Ну така аналогія життєва, дуже проста. Як ти з другого потока, я так розумію, що по вулиці, ти, наприклад, якийсь потік, ти вказуєш interrupt і вказуєш кого? Да, да. А це чисто метод самого потока? Типа є два різних interrupt, я так розумію? Да, це, дивись, це фішка. Я сам себе кажу, сам собі зупинитися. Ну тут просто фішка в тому, що коли я попаду в цей кетч, то якщо я спитаю із interrupt, він в мене буде працювати. Ось якщо без цієї штуки. Там ти просто міняєш статус. Так, да, так я міняю статус, бо ну, так архітектура написана, що коли мені посилають, кажуть, зупинись, да? А раптом мені треба щось допрацювати. І тут правильна зупинка потоків така от. Ми представляємо, є один потік, тра-та-та-та-та, є другий потік. Цей потік дивиться на цей. І кажу, пора тобі зупинятися. Я йому посилаю сигнал. Послав йому сигнал. Чого його зразу не буває? Є такі там методи, як stop, suspend, і це не правильні методи. Представте, важливу роботу робиш. Записуєш файл, робиш банківську транзакцію, збираєш якісь дані, ти не закінчив. Да, тебе хочуть бити, в тебе є описана логіка. Там, I will done, да, в такому плані. Чи... I'll be done. В тому плані, якщо мене захочуть закінчити,
мені приходить оцей сигнал інтерап, я дивлюсь, а, мене хоче припинити мою роботу. І я сам опрацьовую логіку, коли мою роботу хоче припинити. Це логічно? Ти робиш щось важливе, ти знаєш, як закінчити, ти знаєш, коли буде дописаний файл, ти знаєш, коли буде закінчена транзакція, ти знаєш, коли ти припинив. Тобі приходить сигнал, ну ти можеш взагалі не зупиняти. Тобто на тебе потік, і якщо йому приходить інтерапт, ти робиш так, що він не робить ніяк? Може ніяк. По факту не вбіть, а просто розбудіть. Ні, вбіть, сказати, не... що ти вже не потрібен. Попросити закінчити. Так він сам же може захочеться, якщо мені засипав, він сам захоче. Так, да, бо він сам закінчиться. Ну, так, ну ти коли пишеш логіку, Сергій, ти думаєш про те, що ти не пишеш логіку одна, о, запустити дві паралельні дії. У мене поняття, ну, лично я щось так розумію, що вбій, це просто взяти і вбити. Він вже нічого не зробить. Ну це неправильно, твоя програма буде неправильно працювати, ну, а в тебе, дивись, поставити. Я пишу один потік. Я пишу в базу даних, а ти б взяв мене і вбив, і ти втратив дані. І дані в тебе ніде не зберіглися. А як, допустимо, процес закритий? Отак, ну ти коли закриваєш, не факт, що ти зразу його вбиваєш. Ти йому посилаєш теж сигнал. Є різні види сигналів. Коли ти вбиваєш процес, є різні види сигналу. Є просто вбити, є вбити, термінувати, зразу навіть якщо він щось зробить, просто взяти і обрізати. Є послати сигнал процесу, будь ласка, помри. Є різні види. І тому тут треба думати, бо якщо ми тільки зробили один варіант вбивати жорстко, да? То ми могли б реально порушувати цілісність і правильну роботу тої сутності, яку ми вбиваємо. Да, є там методи там, стоп, є такі методи як suspend, але вони deprecated. Вони кажуть, ми їх не юзаємо. Чого не юзаємо? Бо це може призвести до ряд проблем. Розумієш? В такому плані. Дивіться, я посилаю йому інтерапт, а він сам має визначити, як його. Якщо він спав, да, то метод інтерапт що робить? Викидає exception, щоб його розбудити. Якщо він, наприклад, просто нормально працював, то він може сам собі взяти перевірити, я із interrupted, мене хотіли завершити чи ні. І фішка в чому? Якщо його викидають ось тут, да? В interrupt, exception, мене розбудили, хотіли закінчити. Тепер, що я маю зробити? В мене оцей із interrupted буде мені давати все одно false. Бо він якби, якщо я спав, мене просто викинули exception, стан мій не поміняли. Коли я сплю, інтерапт просто кидає ексепшн, не міняє стан. І тут я, для того, щоб дійсно завершити, я сам міняю собі стан. Зрозуміло тепер, да? Сам кажу собі, ну, я міг би і не міняти. Я міг би сказати, я не буду закінчувати. У мене ще не закінчилась транзакція. Ну, так кажу, да, я попав, якби в кетч я опрацьовую, да, дійсно треба зупинитися. Знову. Да, якщо я цю штуку не установлю, він піде знову у while. У Вайлі йому скажуть, все з тобою буде, хорошо, чувак. Тобто, от такий от... Просто Вайлі, він не знає, що, типу, він не... То, що він true. Да, дивись, просто... Він знає, що він тут вже втратить. Ну, да, да, він буде, і після оцього інтерап, мені треба, щоб цей Вайл закінчився, я до нього піду. Я міг би просто зробити тут брейк. Ну, от оце, ребят, це правильне закінчення потоку. Цього вопрос. Якщо інтерап визвіть, наприклад, просі принтер, воно сходить зможе? От не пам'ятаю. Я думаю, що зможе. Я думаю, що зможе засунути. Звісно, потім вже потеряє стояння, да? Так, я думаю, що зможе, так. Да, да. Я думаю, що він засне, потім втратить стан, ну, потім вийде зі сну і потім ось тут нього дасть. Я думаю, так. Треба протестувати. Тобто, якщо ти поставиш Ромо вверху інтерапт, я понял. Він просто пройде секунду і все. Он до спіда, потім вже буде файл там. Так, так. Можемо попробувати навіть так. Ти напишеш цей приклад, попробуєш. Я думаю, що воно десь так має працювати, бо якихось інших варіантів я поки не бачу. Є один потік. Тепер далі. Коли я кажу PSVM, Public State Void Main, то це ще є main потік. Але фішка в тому, як тут взяти get name, як мейну заснути на 3 секунди. О, до речі, є цікава штука, get current thread. Як отримати get current thread? У мене є така штука, як thread. Да, і в нього є статичні методи. Dump stack, я можу отримати
Ну, коротше, записати одну штуку, потім подивитися, як цей поток працює. Dump поток. Get all stack trace. Codes locked. Interrupted. Sleep. Бачите, коли я кажу thread.sleep, то цей метод sleep буде викликатися на кому? Давайте подивимося. Currently execution thread to sleep. Той, хто працював, да. Той, хто сюди зайшов. Оцей... Можна зробити наступну штуку. Можна зробити ось так. Чи табільність зростає. Да? Ну, начебто на стрічку, але ми кажемо, кого конкретно. Current thread. Це, по суті, як this. Да. Це дуже хороша аналогія. Я можу взяти... Я взяв себе, да, і починаю якось там працювати з ним. Main. Get ID, get priority. Priority – це значення від 0 до 10. По суті, дуже схоже з пріоритетом ваших процесів. Normal, low, very high, да, в такому плані. Very low, low, там скільки їх там виходить? 5? 5. У нас тут є 10. Але це пріоритети потоки. На що вони впливають, теж приходить thread scheduler, дивиться, так, кого, який потік запустить. Взагалі їх не рекомендують використовувати, як ви думаєте, чого? Бо один потік може весь час працювати, в нього пріоритет 8, а в другого пріоритет 2, і що він? Може він і ніколи і не попаде на роботу. Я пробував це робити, одному ставив 10, одному 1, і вони працювали більше, ніж однаково. Або я щось не так... Це залежить від твоєї архітектури. Ще залежить від твоєї архітектури, ще залежить, наскільки загружена твоя операційна система, скільки процесів в ній. А раптом це, якщо там їх там небагато, да, то і не встигає виконувати. Так, да, він буде виконувати, але на це надіятись не можна. Чого ми на це не надіємося? Бо цим керує хто? Thread Scheduler. І ти стараєшся відходити від тих штук, да, ти кажеш, так, да, воно якось так буде працювати, але я з ними особливо не буду взаємодіяти. Можна отак зробити сліп? Так, що ми тут? Get priority, stack trace можна взяти. Взяти весь свій стек і продивитись, що він там працював. Get state, get thread group. Thread може состояти в якійсь групі. Ну, просто thread group – це об'єднання threadів. Якось там взаємодія з ними. А тут є в мене, ось раз. Get thread group. Ну, тут можна thread group і послати interrupt. Що? Да, тут є stop, suspend, check access, destroy, is daemon, list можу якось з ними щось set priority. Тобто я бачу, через групу можу взаємодіяти з потоками. Об'єднувати потоки. Далі, подивимося, що тут ще таке цікаве. Is alive. Тут ясно все, да? Є такий run, є set daemon, а в принципі все. І основний метод зараз ми подивимося. Що ти кажеш? Чи я живий, чи я не terminated? Якщо ти terminated, як ти можеш правити? Тож, по ідеї, взагалі зробити. Так я ж можу інший поток тримати. Ну, а раз. От ти диви, сперечається, так от хоче сперечатись. От я знаю, це в мене в душі теж таке буває. Хочу зараз довести. Ти просто думай про різні ситуації. Якщо ти знаходиш ряд ситуацій, які корисні, значить воно треба. От наша задача зараз на цьому році знайти ряд оцих багато ситуацій, яких як використовувати, бо їх дуже багато. І чим більше ви їх будете знаходити, тим більше ви будете пізнаватися про проблему. Давайте подивимося таку штуку. Так, join поки не буду розказувати, бо join не дуже приємний. Main, get там main. Тепер, як я main, я собі працюю, працюю, хочу запустити той потік. Я собі представляю таку штуку. Я працюю, працюю, працюю. Тут я хочу запустити другий потік. Я запускаю його. І він почав працювати. І далі я теж почав працювати. Коли його запускаю, мені треба використовувати такий метод як start. Саме метод start запускає паралельну роботу якогось іншого потоку. Виділяє під нього ресурси, виділяє stack trace, stack фреймів і починає його робити. Давайте запустимо його.
Я мейн. Ви розумієте, мейн один поток запускає другий. Він не з'являється просто десь з якоїсь місця. Я пишу new my thread. Сюди якийсь description, да? Там simple. Ось так тут пишу. Якийсь там thread. My thread. ООП. Нічого такого немає. Все ООП. От ООП, крім оцих штук. Ну, в принципі, якщо йому не дати ссылку, він собі буде жити, просто ще не керувати немає. Да, є метод run. Но run — це не запуск нового потока. Це просто запуск того методу. Це ООП. Це наше ООП, якби нічим не відрізняється. Виклик методу. Один метод main викликає другий метод run. Я хочу, щоб вони викликались паралельно. І мені потрібен якийсь... От в цьому моменті, коли я викликаю старт, запускається той потік. Я собі можу теж свою якусь там штуку робити, там виводити, я не знаю. Давайте переставлю якусь. Так. А тобто нам нужно использовать, да, от якщо ми хотіли робити потоками, на наші потоки методи, які розширяють поток сам, так? Ой, класи, які розширяють поток. Ми не використовуємо стандартний поток. І стандартний поток. А стандартний поток для чого? Я не знаю, якщо він подав для чоловіка. Дивись, стандартний поток, ось якщо ми говоримо, ось просто, самий thread. Ну ти ж для мене використовуєш стандартний поток, просто тому що... Ну так, бо дивись, бо, але стоп. Для мене використовую стандартний поток, але логіка цього потоку описана в main. Ну так. Ну якщо я буду використовувати просто new thread start, яка логіка? Логіки немає. І для того, щоб положити туди логіку, да, я extends перевизначив метод який? Run. І коли я перевизначив метод run, тепер коли я буду запускати start, він мені виділить ресурси, тобто стане властивістю, стане справжнім потоком і запустить конкретну логіку. Потік без логіки — це просто що? While true і все. Ну, ми можемо, якщо ми хотімо запустити, робити паралельно два мейна, можемо тобі run там типу писати? Логіку мейна. Логіку мейна, я скучу. А потім старт, да. Конечно, да. Просто фішка в тому, ти як... В тебе вся задача починається з мейна. Да? Ну, програма люба стартує з мейна. І коли вона стартує з мейна, ти можеш там запускати там один ран, да, одного потоку. Другий ран, ну там старт. Я отак. Я тут кажу логіки. І вони собі паралельно пішли працювати. Цей пішов. Але все одно починається все з неї. Ні в такому. Да, можна і так. Так, йдемо далі. Тепер я щось буду робити і вводити якусь інформацію на екран. Main work. Working. І тут... Та і все, нічого більше такого не буду вводити. У мене тоді можна printf. Щочек можна, да? Давай щочек, я згоден з тобою. Давай main working і поставимо щочек. І, да? Скільки раз я його ж. Тоді ми добавимо slash n. І я, наприклад, щось вивів, що хочу зробити? Sleep. Як мені заснути? Thread. Current thread. Або current thread sleep, або просто thread sleep. Або можна main. Ну це зрозуміло, да? З різних точок можна брати. Я теж хочу заснути. Ексепшн можна ловити, можна кидати. А хто йому ексепшн може поставити? Якась ніхто. Ну, оцей може мати посилання на main. А, отак. Ну, тобто, да, ті потоки да, можуть мати посилання один на одного, якось там взаємодіяти. Можна і так. Син б'є батька. Із-за того, що ми тут в мейні роботи, можна перекинути в'єр, да? Так, так. Давайте запустимо, подивимося, що вийде. Паралельно, от старт, він тут почав паралельно свою роботу, і потім я теж почав робити. В даному випадку ми якось спимо, правильно? І воно в нас напевно. Ну, так, навчасно. Ну, якось так, от, да, там, хто коли встиг, да? Бо в мене, бачиш, тут очікування одну секунду, а тут очікування... Ну, тут же ж ніякої синхронізації. Да, і що я змітив? Програма моя не зупиняється. Як далі я ренейбл виводив, так я її вношу. Цей потік виконав всі свої дії. І куди пішов? В кінець.
Main в мене закінчився. Ну, main. Але потік MyThread не закінчився. Йому хтось послав Interrupted? Не послав. Йому, ну, тобто він собі далі працює. Є тепер таке поняття, як демон. Демон, якось воно так читає. Як воно правильно буде читатися? Демон. Що означає демон потік? Демон потік — це слабкий потік, який залежить від мейну. Наприклад, який залежить від основної програми. Якщо ти демон потік, да? Це означає, якщо помре основна програма, то ти якби живеш в контексті неї. А не демон потік — це якщо основна програма померла, ти можеш далі жити. Як це вказати? От я створю MyThread. Ідіть, що я роблю. MyThread set demon. Кажу true. Що це означає? Кажу, ти слабкий, і якщо main помре, ти теж помреш. Давайте запустимо. Цікаво. А ми все робили в кінці while destination, вже постійно помирали. Хоп, дивіться, main working 9 закінчився. І той зразу теж що? А це підходить тільки для мейну, чи можна в будь-якому потоці написати, що наступний потік? Тобто, якщо потік А закінчується, то буде так, що потік Б теж закінчується. Не використовується. Так, скоріш всього, не можна. Це підходить, скоріш всього, тільки для мейну, для основної програми. Є таке поняття, як демон-потоки. Чули такі? Демони. Поки що. Ну тільки що, ну можливо раніше десь коли читали, коли в процесорі, типу, якийсь такий типу, слабкий процес. Є якась там дія, да, на фоні якась, в бекграунд дія якась виконується, щось там перевіряє, чекує, але якщо всі помруть, то він, ну якщо мейн помре, то він теж склеє вас. Але вопрос на цифру, а тепер, що думаю, вольт 10, от ця от строчка вийшла останній фактор. Так от постав. Собі тут. Та й вийде пізніше. Бачиш? Оце програмірування, так? Да? Ці потоки, я оце ж 3 дні книжку читав, щоб зробити. Так, воно зразу вийде? Ну так, воно, дивись, воно виведе... А воно вже об'йоти, до того вже не дійде? Ні, воно виведе просто своє значення, бачимо, ми виведемо 10, потім, дивись, мейн закінчується, а коли мейн закінчується, то демон потоки теж помирають. Я просто йду, що воно не успіє. Ну 9 вже стріло. Ні, 9. 10, а от MyWork 10 вже не зробили. А, щоб MyWork 10 зробили? Ага. Так, а MyWork 10? MyWork 10 це ID-шник. Ну не важно, от ця строчка. Короче, виконати. Ти хочеш, щоб демон останнім виконався? Так, давай тоді що зробимо? Як можна зробити? Демон, можна його не робити демоном, да? Бо він же не залежить. Виходить, той помер, мені все одно треба вижити. Серега, дай маленьку, поставь 100 мілісекунд і вийде. Ну, так, да. Можна отут, наприклад, перед тим, як от зупинятись, ось тут, бачиш? Так, да, до речі, хорош. Я беру оцей MyThread. Себе. Set current thread. Ще посплю я трошки, я нікуди не спішу. І все. Я поки буду, я ще не закінчив, але той стигне вийти. А що, якщо його зробити гнівано вже після... Ну, він швидко може відпрацювати. Він просто дуже швидко відпрацює. Сядь демон, а той ще не встиг, і все, і загорився. Я не пам'ятаю, от сядь демон, треба подивитися. Я думаю, що можна під час ходу сповняти його стан. В потоці саме дощірнено. Set демон всередині викликати після якоїсь там операції Труваєва. Він типу допрацює і потім стане демоном і побре. Так, як хочеш, ребята, дивіться, я що вам, до чого вас веду? Ти знаєш кирпичики і ти починаєш сам будувати. Всіх ситуацій можливих я тобі не розкажу. Я тобі розкажу базові ситуації, базові проблеми. А як же їх можна там взаємодіяти, от можна сказати. Дивіться, йдемо далі. З тим прикладом, щоб він вивів, давайте surround with strike catch, да, і тут давайте ми скажемо те, що. Тепер, як я можу зробити по-інакшому? Представте, я тут хочу багато робити якихось там, 100 ітерацій хочу робити, да? І хочу, наприклад, на 50-й ітерації закінчити той потік. Що я тут маю записати? Да, а в мене є на нього посилання? Да. MyThread. Interrupt. Дальше почав щось там робити.
Можна ось так вже бити. Давайте запустимо. О, тільки це ж багато буде, так? Да? Це щось я дуже багато пустив. Чекай, 20 хвилин. Ну, поменьше буде. Нормально, почекаємо, подивимося. І подивіться, як він виконує. Бачите, іноді він гарно виводить, іноді через два там виводить. Якщо я, наприклад, не поставлю сліп, то в мене може виникати якась певна каша. Ну, в мене саме на... Бо... О! Все, тільки я почав працювати. Зрозуміло, да, в нього вискочив ексепшн. Він... Хорошо, я закінчуюсь. Інтерапт, ти вийшов. По-перше, коли закінчується потік? Або коли він виходить з методу around? Коли виходить з методу around, ти закінчуєш потік. Візьми return, все, з методу around вийшов. Ми закінчили потік. Так, ми закінчили потік, ну дивись, він же ж не працює. А my working там сюди. Ну, навіть не спіт, просто вже... Все, terminated. Він прийшов в стан terminated. Потім, хотілося вас запитати, коли я тільки створив потік, написав new thread. Він знаходиться в стані. New. Коли він працює, коли він щось зробить, він знаходиться в якому стані? Run-able. Коли він sleep, то він знаходиться в якому стані? Time waiting. І коли він закінчив свою роботу, вийшов з метода, да? Він знаходиться в якому стані? З terminated в new перевести не можна. З terminated в run-able перевести не можна. Terminated — це остаточний стан. А sleep без времени там можна писати чи ні? Можна, але це вже не сліп. Термінейт ждет, поки його вже уберуть какой-то дарбуштрек, або щось таке? Ну так, да, все, типа потік, ну, потік як сутності, його вже немає в мережі. Тобто на нього не виділяється ресурси, на нього не виділяється час. Потім потік — це в тебе ще залишається просто як силка на якийсь об'єкт, який представляє той потік. Ще і garbage collector. Ну силка є, ну об'єкт є в тебе, то об'єкт є. Ну самої багатопоточності немає. ООП залишилось, багатопоточність пропала. А, ну, типу, я можу нього ран визвати, я пам'ятаю. Так, ти можеш нього ран викликати, там, типу, але його фізично він не виконується. Тепер, наступні штуки. Ми знаємо, що таке метод start, ми знаємо, що таке метод sleep, ми знаємо, що таке метод interrupt. Це вже можна писати якусь мінімальну програму, вже можна написати, яка там буде керувати. Наступні ситуації, які ми з вами зараз будемо дивитися. Наслідуватися від скількох можна? Від одного. Від одного. Тому оцей метод не дуже крутий, є такий метод як implements runable. Я можу перевизначити метод run, не наслідуючись від threada. Ну, наслідуючись від когось свого потрібного. Це зрозуміло? І зараз ми опишемо наступну ситуацію, наприклад, ситуацію з джойнами, подивимося, що таке deadlock. Да, давайте опишемо ситуацію з джойнами. Так, я їх описав. Інтерап послав, я її трошки поспав, і він поспав. Ну, тут, я думаю, якісь базові основи такі вже розказав. Состояння вийти, там є сміт? Є. Є, але це ми будемо коли говорити про синхронізацію. От оці штуки, що я не розказав, значить їх планую розказати. Окей? Thread join. Який класний приклад мені подобається, наприклад, що в тебе якась задача, task, асинхронна задача. Що таке асинхронна задача? Слово асинхронне розумієте? Mm-hmm. Не синхронне. А що таке синхронне? Одночасно. Дія, яка, ну так, да, або одночасно, або твоя дія залежить від чогось іншого. Асинхронний — це незалежний по часу. Синхронний — це залежний по часу, залежний від якоїсь послідовності. Тобто синхронно, я не знаю, ми з тобою граємо в шахи. Гра в шахи — це синхронна гра. Гра в шашки — це синхронна гра. Поки ти не походив, я не можу походити. Тобто мої дії залежать від твоїх. А синхронна дія — це біг. Що ти біжиш, що я біжу, мені все одно. Розумієш, я не чекаю, поки ти мене там пережинеш, я буду ускорення давати, да? Там, в такому плані. Я не залежу від твоїх дій. Це зрозуміло? Синхронне — це коли хтось працює, я чекаю. Асинхронне — це коли ми працюємо паралельно. Асинхронна задача. Асинхронна задача, я кажу, implements runable. Runable — інтерфейс, який дозволяє мені перевизначити метод run. Все, це вже, значить, але тут метода start немає. Потоку ще ніякого немає. Просто от покажу вам таку от ситуацію, щоб запустити його. У мене є new thread.
І new thread я передаю таргет, а таргет це в мене renable. Ні-ні-ні, це не то. Що, не бачимо задачу? О. Зрозуміло? Тепер ми можемо створити те, що я говорив, використовувати типу thread і равно new thread і вже передавати переопределений до... Да, ось я так і роблю, бачиш? Ні, ссылку на нього можемо зберегти і використовувати? От цього threada? Так, звісно. І там теж була що? Thread, task, task 1. Тільки ми тут старт. Я просто так, ми, виходить, используємо клас thread, який я спрашував, я про це спрашував. Я не думаю, ми можемо не використовувати стандартний клас thread, просто можемо використовувати такі фічі. Ні, thread це якби current, я себе вже, мене вже запустили. А цю штуку ми використовуємо тільки, коли я запускаю. Коли я когось роблю живим, да, запускаю потік, я передаю логіку. Я можу. Не... Я к тому, що ми тим менше використовуємося і будемо і можемо користуватися цю програму з многопоточним використанням класу thread JavaScript. Да. І діла ніякої майстер. Я просто про це спрашиваю. Можна. Просто інтерфейс. Да, не нас, да, можна так зробити. Наприклад, що ми хочемо зробити? Та пошук файлової системи. От і все. Я хочу, щоб у мене різні потоки шукали в файловій системі. Зрозуміло? Чувак на хабрі збирав задачу. Пошук, так. Ну, наскільки швидше, по-моєму. Ну, він там якось через свої таски ще роздавав. По-моєму, навіть складніше, ніж. Ну, дивіться. Як пропоную зробити пошук файлової системи? Давайте зараз зробимо самий примітивний варіант, а потім цей варіант будемо якби покращувати. Це зрозуміло? По-перше, в мене кудись я хочу зберігати результат. Це ясно? Ну, давайте стрінг, в мене все-таки результат стрінг. Ну, але незручно буде працювати, бо результатів може бути багато. Ліст би було прикольніше, але з лістом я вже представляю, що мені там далі результат. Ну, блін, тоді я трошки неправильно назвав клас. Тоді ми на себе так. Search. Ось так, тепер воно більш-менш звучить. Search result. Та-та-та. Передаю сюди. Потім, мені потрібно дізнатися, звідки я починаю шукати. Прикольно, якби я знав якийсь файл. Root, звідки я шукаю. Ну і там, наприклад, передаю в конструктор файл root, звідки я починаю шукати. Ну, просто мені передають якусь папку, я в цій папці маю знайти всі файли або все, що називається. Всі файли? Ну, всі файли, які там є. Це зараз я саму примітивну задачу пишу, ми потім її будемо покращувати. Як ми пишемо while, мені навіть не while true, да? Мені треба по цій задачі пробігтись. Тобто я кажу for i, або навіть ще можемо краще зробити. Робимо якісь певні перевірки. Які ми перевірки робимо? If root рівні null, або ну, ace empty тут немає, тут є has. Тут є отака list files. Ну, наприклад. Якщо root дорівнює null або root is not div, ну це хоча це не важливо, ми коротше в рута. Або root list files дорівнює чому? Null. Або ми ось так візьмемо. Зараз ми тоді виділимо свою. Якщо root дорівнює 0, то що я роблю? Нічого не шукаю. Ясно? Далі перевіряю. Якщо root list files давайте list files
в рівні null або files. Це ж в мене size, і в мене там length. Тож нема що шукати. Ну, не працює не. Ну, наприклад, ти, єдиний результат, що я можу тут зробити. Коли може бути null? Коли може бути null? А коли це, наприклад, не директорія, це файл мені передали сюди. Ну, в такому плані. Ну, якісь такі от перевірки, там вже можна покращувати їх там. Але обов'язково їх робити. Тепер далі. Якщо я ці всі перевірки пройшов, мені треба пройти по всім і сказати, я знайшов когось чи не знайшов. Як я по всім пробігаюсь? Там може бути ще по всім. Що в ранці за файлс? Не буду розповідати на це питання. Будеш читати книгу по ОП. Files null. Що це таке? Тобто, вот этот файл, його нету. Що означає його нету? Що за null? Який це тип? File. Тип референс чи примітив? Референс. Референс може мати таку штуку, як null? Ну, а може бути така штука, як null pointer exception? Да. А коли null pointer exception стоїться? Коли ти береш ссилку, ссилка дивиться на null, а ти викликаєш якийсь метод. Тому, навіщо? Я ж міг би отак зробити просто. Да. Але яка проблема могла бути? Null pointer. Молодець. List files. Дивися list files. Return. Або вертає в array, або вертає що? І abstract позначення дозна дотягнути. Тобто ти подивився на метод, визначив. Що він як працює, можливо, якісь є ситуації. І потім під ці ситуації ти пишеш код. От так робіть. Не лініться, зайдіть тут 5 минут подивитись, тут нічого страшного. Тепер, я подивився, що в мене якісь є файли. Як я буду робити? Я пробігаюсь по цьому файлі. А наприклад, мені не хочу використовувати цю всю байду, хочу використовувати Java 8. Files, тра-та-та-та-та-та-та. Я роблю стрім. Стрім починає мене летіти. Потім я кажу, я фільтрую. Фільтрую по чому? Я трошки вам писав якісь такі синтакси, ще не писав? А, от лямбда, так? Так, лямбда. Писав трошки, дав вам якісь? Ні, так, ні. Один раз подав, по-моєму. Не заслужив. Короче, тут for, ребята, видите, тут for, да, if, там, короче, та-та-та-та-та-та-та. У мене десь лекція невелика, я розказую це. Все. Все, давай. І тут я пишу, як, що file contains file get, get name, потім тут contains, блин, потім якесь ключове слово, по якому я шукаю, мігон. Що? Ну я все, я конкретно щось одне шукаю. Keyword я шукаю, я не просто все шукаю. Взагалі, якщо вже пішло там папки, я треба було б рекурсивно по папкам пробігти. Ну то, да, то покращення, але ми будемо дивитися, як його зробити. Keyword, keyword, ось. Я шукаю конкретно якусь штуку, наприклад. Якщо я keyword, залиш мені, а потім я роблю наступну штуку, я хочу його... Array stream. Полетів у мене фільтр, потім для for each я його можу скласти кудись, я його можу скласти в результат. І так, да, давайте зробимо так. Або можна в кінці отримати його якийсь. Хай буде так. Я, коротше, консюмер, в мене тут теж буде файл. І куди я буду складати файл? Я файл буду класти у цю штуку. В мене є search result. Ми його... Що ти не утилізуєш на етапах поля? То поганий підхід. То поганий, чому? Того. Бо кажуть, ребята, розумні, ребята, сеньори, кажуть, що то поганий підхід. Ну чого поганий підхід? Бо взагалі конструктор використовується для ініціалізації. Ага, може бути різна ініціалізація. Це, по-перше, трошки путає читання коду. Ага, бо воно виходить, він проініціалізується тут, а потім ще й проініціалізується ось тут. А виходить, я кусок тут проініціалізував, а потім кусок тут проініціалізував. Я роблю одну... Це для читабельності і для розуміння коду. Я роблю одну точку, в якій я ініціалізую. А якщо для три конструктора і везде однаково ініціалізуються, все
Да, якщо тоді конструктори везде однаково, то я тоді не буду робити один конструктор. Або робити блок ініціалізації. Ну, я поки роблю так. Не просто фреймворк, там, мільйон, блін, політ, я так подумав, що це може... І, коротше, тут та-та-та-та-та, роблю ось таку штуку. Чо ругаюся? Бо ти в мене маєш створювати get absolute pass. Ось так. Зараз ми трошки його розподілимо. For each filter. Ну, ось так ось. Запустив стрім, відфільтрував те, що мені треба, і залишив одну штуку. Ну, тут можу, до речі, ще тут залишити папки одні відфільтрувати, або робити якусь перевірку. Якщо ти папочка, то роби отаку штуку, запустив то для того. Якщо ти не папочка, ну просто... Як називається ця конструкція? Оце? Да. Це називається стріми, а оце називається лямбди. Якщо це записувати без лямбди, то... For. For, if, else, if, else, if, else. For це можна писати. Я вам дам лекцію, подивитися там. Ти запускаєш стрімом, тому що лямбда робить. Ти запускаєш стрім, як стрім. Дивись, оце стрім, він дозволяє мені пройти. От тут він сюди приймає анонімний клас. New, тра-та-та, і тут дописує. Я міг би так написати, наприклад, зараз покажу. Ладно, якщо у тебе є позиція, збросив. Я скину лекцію. Там я реально за час я оту все розказую так, знаєш, пачку я зразу сказав, щоб ти це зрозумів. Тому що я з цим не знаю. Ну, просто реально спрощує так, от, до нема куди, бачите, не дають про потоки розказати. Це, ребята, це магія, все, це фора, і пішли далі. Будемо далі подивитися. Я якось там позбирав результати, да, і потім я думаю, прикольно, якби в мене був якийсь такий от метод. Public void, зараз ви мене зрозумієте. Якого я вертаю ліст. От мені вже тут не подобається, я хочу вертати ліст файлів. От хоч би мене. Бо я вважаю, що ліст файлів то більш крутіше, ніж шлях до файлу. Getters. Яка проблема? Що ви вже бачите? Ну, наприклад, виключу, а потім я захотів взяти getters. Я беру getters, а він ще не закінчиться. Треба дочекатися по клінку? Так, треба тепер думати, з якої сторони ним керувати. З якої сторони, може з тої сторони питати. Ну, ми зараз зрозумів поток, який буде це все запускати. Да? Він ж буде запускати, наприклад... Давайте, тут ми зараз запишемо. Ну, тепер ти вже тут десь получаєш щось файло, тому що вже інклюсивно це все робити дуже легко. І там все сюди, все відповідно. І тебе вже це робить. Ну, по суті, да. По суті, да. Можу просто тут записати рекурсію, да, і пішло, поїхало. Якби. Ну, я поки без рекурсії шукаю тільки в одній папці. В одній папці, в одній папці. А можна посити секунду? Зараз допишу і потім допишу. Фолдер. Я звідкись починаю. З якоїсь точки. Давайте ми почнемо з якоїсь точки, наприклад, з ACP-12. Конечно, там все є. Починає з ACP-12. І тут він робить наступну ситуацію. Він ітератором. Да. Я запускаю ітер. Я по папкам буду шукати, які в мене тут директорії. Коли я по ним пробігаюся, я питаю. Трошки неправильно, це не завжди директор. Я питаю, якщо файл із directory, да? Я що запускаю? New thread. Threadу передаю кого? New asynchron file search task. Кажу, де я шукаю? Звідси. Яке я слово шукаю? Давайте ми, наприклад, будемо шукати, що там, HTTP, де в нас знаходиться, да? У вас є якісь назви класів, там, де HTTP починається? UML-ки. Там, де закінчується точка UML, так? Да? UML-ки. О. Або давай ми скажемо там, де звучається слово тест. І потім запускаю його старт.
інструмент, який дозволить почитати. Тепер, да. Я, наприклад, беру ці всі потоки. Так, ми зараз виділимо цю штуку. А зараз. Get type. Можу я так собі? У мене такого методу немає, якого я хочу. Це місце, номерейки. Немає мене такого методу, жалко. Я їх записую десь якийсь масив. Це інструментами, які ми зараз з вами знаємо. Нічого такого страшного. Зараз ми допишемо цей приклад прямо наперед. Threads, add, thread. І потім що ми робимо? Thread, start. Запустили. Вони в мене є всі в масиві. Як їх тепер дочекатись? Їх дочекатись можна дуже просто. Main має дочекатися в кінці зібрати результат. Тобто в кінці він має пробігтися. По потокам. А навіть не по потокам, бо в потока немає методу якого. Значить, мені ще який масив треба? Да, мені потрібен масив для... Давайте так не знаєш. Threads, давай, get, наприклад. На жаль, не можу отримати на ембер. Get 0. Get. Get target. У мене немає такого методу, який мені дозволяє отримати цю штуку. ID, context class loader. Ну там що сраю. Не можу. Так ти можеш зробити асинхрон. List. Я зроблю ще одну штуку. Який буду в task. Да, там? Які будуть зберігати свої таски. І потім додати, в мене є потік не тільки для threadів, а ще й для тасків. І тут створив таску, додав її до tasks add, додав до того і стартанув поток. Він робить, робить, робить. Тепер я хочу зібрати всі свої результати. Як мені зібрати всі свої результати? Так, да, мені треба обійти масив. Я беру tasks. І що з task я беру? І так я весь час беру, беру і додаю його, додаю, додаю, додаю. Так, а можна я так зробити, якщо в мене є бум-бум-бум-бум-бум? І в мене тут якийсь буде в кінці результати мої. Ліст чого в файлі. Results. Add. Result. Добавлю. О! Оцю штуку я не можу. Дивись, коли я тут нажимаю старт, вони почали шукати. А я собі далі пішов. Ну так. Да. Я ж собі пішов далі, далі, далі. Мене якби не хвилює, так? Да? Я собі просто далі почав виконувати. По-перше, щоб додати сюди рекурсію, що треба зробити? Да. Наприклад, Recursive Search, да, в мене буде. І сюди ми кожен раз будемо передавати, давайте якісь ми отакі от зробимо штуки. Сюди ми будемо передавати файл root. Да, де шукати. Ось, я сюди передаю root. А потім тут ми зробимо файл root. І ми тут будемо перевіряти ось оцей. Ну, понятно, оцей root. Давайте ми зробимо директор. І починаю тут пробігатися, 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 пробігатися. Якщо раптом вона, наприклад,
мені передають сюди файл. А тут ще роблю. Фільтр. Я фільтрую, шукаю ті, які в мене є. Які в мене залишаються. Якщо раптом for each для кожного додаю. І тут ми можемо зробити отаку от штуку. Map. Я питаю, якщо файл із directory. Трошки негарно, for each би класно виглядало. Давай, зараз ми так зробимо. Я трошки не так зробимо. У файла? Є. Дивись, ми так зробимо. І файл. Що? Директорія теж фільтруються. Не фільтруються. Ось тут, коли біжу по файлу. Файл name. Фільтр наложив. Я не маю фільтру, в мене що директорію. Що я директорію не прохожу. Дивіться, як тут. Я тут опишу метод. Можна отак от писати, можна по-інакше. Тут я буду перевіряти метод. If file is directory. Ось так. І файл із directory. То що я знову викликаю? Який метод? RecSearch. Да? Ну і там буде директорія, у яких ім'я не зберігає тест, да, там все вийде тільки, ми будемо шукати по директоріям, у яких тест по назві. Ні, зразу побачите. Я запускаю от для оцієї штуки файл. Else, якщо ж це не директорія, значить це файл. Значить, що я роблю? Так, тільки ми ще перевіряємо. If file contains get name contains keyword, тоді я їх додаю куди? Search result. Зрозуміло? Верхню не нужен же. Верхню поверху брать. Верхній контейнер. Оцей контейнс? О, да, давай ми так і зробимо. А, все, дякую, вибачаюся. Кажу, для кожного, якщо ти пробігаєшся, будь ласка, якщо це директорія, виклич для нього цю штуку. Інакше, якщо це не директорія, перевір, чи цей файл називається так. Ну, тобто, в іменах директорії я не шукаю, я тільки по файлам шукаю. І він собі пішов глибоко, поки він там не вийде. І тут рекурсивний метод, як він буде працювати. Якщо я буду там передавати, він просто в кінці має вийти. Сюди, якщо передадуть null, він вийде. Якщо пустий, він вийде. Ну, тобто, все якби правильно, так, я думаю. Що тільки значок не поставився, що це? Що ти кажеш? Значок не поставився, що рекурсивний. Бо це я в лямбдах використовував. Так, я якось отак використовую. Я і подивіться, тут фішка, коли я це все використовую, да? Він в мене далі шукає, а я кажу, дай результат. І виходить, я цей результат вихоплюю в нього на ходу. Він його ще не записав, бо ми ж паралельно працюємо, ви замітили? Тобто ми юзаємо одночасно одні і ті ж дані. Одні і ті ж дані. Я їх хочу взяти, ці дані, а він каже, я ще їх не заповнив. Як можна робити? Можна робити певні, або перевірка, if. Да? Якось зробити if. Як перевірити на стан потока? Якщо потік runable, то знаєте, що він робить? Ще шукаю. Тобто, можу тільки тоді взяти, якщо він буде хто? Is terminated. Якщо ти terminated, тоді я можу взяти результат. Ти знаєш що? Мені потрібно пробігатися по всім потокам і питати, чи ти is terminated. Є кращий метод. Є метод, який називається join. Наприклад, я хочу почекати, поки перший не закінчить свою роботу. Я можу взяти threads. Давайте перший візьмемо. І я можу викликати в нього такий метод, як join. Що означає join? Main засне, поки threads під номером 0, да, який там в мене лежить, не закінчить свою роботу. Так це не є сам main під номером 0? Ні, бо я main під номером 0 не клав. Я сюди клав тільки кого? А, подожди, тут вже там буде своє носіння.
Яка тут фішка? Чого це краще робити джойн? Не міг би як завдати? While true, да? Або while, поки всі не закінчились, отак от крутитись. Але ж main це ж теж робота. Main теж буде крутитись, вирішувати. І в даному випадку ми як зробили? За допомогою методу join. В main він бере якийсь потік і викликає метод join. Що означає, коли він викликає метод join? Main в даному випадку переходив в стан, ну там, або waiting, або time waiting. Це по суті як sleep для main. Тільки це sleep з умовою. Time waiting. Який це sleep? Main засинає, поки thread не виконає свою роботу. І main проснеться тоді, тобто це блокуючий метод. Поки thread не закінчить свою роботу. Він виконується. Тільки thread закінчує свою роботу. Що з мейном робиться? Він прокидається і йде далі. А що ти вказав time waiting? Join є два різних варіанти. Один join, ти нічого не передаєш, другий join ти передаєш час. Але фішка в чому, що join це не просто sleep, бо sleep це я кажу заснути. А join це каже заснути поки той не закінчить свою роботу. Пробігайся і join. А якщо групу средів, у нього є join? Немає. Ага. Група средів, на жаль, немає. Там можна інтерапт якийсь зробити, там, якщо подивитися на метод. І дивись, я тепер буду пробігатися. Оце робити де? Це робити тредами, да? Цю штуку перенесу наверх і замість цього напишу. Який мінус цього методу? Правильно. Другий мінус який? Що може статися? Які ситуації? Не а в першій полік запустився, ми не чекали. Може той, кого я чекаю, не закінчити свою роботу. Може. І знаєш що? Блокується хто? Мейн. Можна робити ось так от. Типа, що він закінчить раніше, чим ти... Ні, він взагалі не закінчить. Він взагалі не закінчить. Я кажу join, де я себе заблокував. Я міг би зробити так. Що означає join з параметром, з мілісекундами? Це означає, я буду чекати, якщо ти проснешся, мене викине. Ну якщо ти не закінчиш, якщо ти закінчиш свою роботу, мене викине з join. Ну якщо ти не закінчиш свою роботу, я через секунду сам проснуся. Це зрозуміло? Можна і так. Тобто архітектуру можна будувати. Я зараз веду вас до того, щоб ви не боялися. Писати якісь стрьомні штуки. Хай вони, да, там, бо тут ви бачите, крім ОП, появляється ще, а хто зараз спить, а хто працює, от такі у вас, щоб думки з'являлися. Я чекаю, я надіюся, що в мене все правильно написано, я чекаю, а потім збираю результат. Давайте запустимо. Просто за временем, получається, нам можна в ньому сказати. Хто? Ти можеш мені показати время, яке, допустим, треба буде 2 секунди, а ти казав секунду. О, я просто, я не вивів на результат, да? Дивіться, як круто писати результат. For each system out implement. Восьма Java. В одну стрічку вивести все на екран. Хоп, виконався. Мені знайшов всі файли, де зустрічається слово. Можна порахувати час роботи цієї штуки? Можна. А що тут діло в мейні, я думаю, вже? Мейн — це якби головний потік, який керує всіма. Що ти задавав в мейну робити? Я помню, що діло що вас. Очікувати? Дивись. Взагалі, весь код, який ми дійсно накреслюємо, я просто ти зібрав її потоки. Я, дивись, мейн — це контроль для інших потоків, це якби прораб. Це є. Я про самоволі потомки файл, можливо, я забув, коротше, що ми робимо. А, задача яка нас? Я помню, що ми робили... Шукаємо всі файли, в яких зустрічається слово тест. Ось це ми зустрічаємося. Ми використовуємо якісь додаткові дані, ми пробіглися, пошукали, і якби оцієї штуки в нас не було,
Давайте подивимося, скільки в мене результатів. S-out, results, get size. І представте, я от без очікування кажу, та працюйте хто хочете. Якби я їх не очікував. Не встигає запускати. Він бере результат, а я у ноль, і він закінчився. Бере результат, а він ноль, і він закінчився. Ну, вони то допрацювали, ну оця точка виконалася раніше, ніж та. А коли я їх очікую, я не можу вивести результат і зібрати, поки ви не зібрали. І це ще добре, що нічого не впало, що це не масив, де щось віддаляється, так, щось робить. Так, да, тут дивіться, який плюс. А представте, ці всі потоки би складали результат в одне місце. Бардак. Реально бардак. Це був би бардак чого? Бо вони всі одночасно рвуться і записують. Це друга тема, яку ми будемо з вами розглядати. Shared resources, да, ми будемо з вами розглядати синхронізацію, як забезпечити якийсь один доступ до ресурсу. Оце ми зараз на такому примітивному рівні розглядаємо. Взагалі є круті класи, які наші задачі роблять ще швидше, ще краще, ще якісніше. Підемо на перерву. Добре, ребята, починаємо другу частину. Зараз будемо пробувати цю програму крутити, удосконалювати, якось її отак от перекручувати і подивимося, що з цього буде виходити. Я поки зараз пишу тим, що я знаю, да, я знаю якісь теми, я буду це писати. А потім ми будемо приєднувати сюди нові теми і казати, ого, прикольно, да, так. Ну, я постараюсь зробити от максимум, вижити з цього прикладу. Бо в мене якось появилось бачення, як я зараз можу далі спити. Так, є отака архітектура, бачите? Thread join. Зараз ми побудуємо ще кілька архітектур. Давайте ми зараз зробимо thread. Блін, так не зроблю я. Я буду створювати новий пакет для цих задач. Так, інтро. Інтро занесу цей. Потім ми зробимо join. В join занесемо цей. І тепер ми будемо робити якусь синхронізацію common resource. І пакети я теж переназиваю нормально. Хочу, щоб пакети не створили такі назви. І все зробимо. 0.2. Так, загальні ресурси, як з ними працювати. Зараз покажу вам проблему веду, а потім попробуємо на цей приклад перекинути. У вас є два потока. В мене є якась така штука, як контейнер, вона містить якісь дані. Давайте вона містить, наприклад, якісь інтове значення. Account. Банківський рахунок та будь-що, просто якісь спільні значення, які є. І ми зараз будемо описувати цю проблему. Є два методи. Це, що я пишу, це ужасно, я вам зразу скажу. Це, що я пишу, це дуже ужасно. Якщо ви так будете писати багатопоточний код, це просто... Цей приклад я, до речі, з книжки взяв. Вчора читав книжку, побачив цей приклад, такий простенький. Що ти кажеш? Java Concurrency in Practice. Це одна з таких основоположних книг, яка дозволяє працювати. Ось в мене якийсь контейнер. Да, я хочу написати, наприклад, два потоки. Один потік буде в цей контейнер викликати інкремент, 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 другий потік буде викликати декремент, декремент, декремент. Це ясно? Mm-hmm. Якби нічого страшного не було. Давайте ми напишемо один. Клас inkthread implements runable. І ми зробимо з такою штукою. Подивіться, в цього inkthreada, в нього буде конструктор, який приймає на вхід, давайте в нього буде в руках контейнер.
принципі. Понятно, що контейнер проходить зону, ребят? Ну, так. Ну, в мене буде кілька потоків. І одному я передам один контейнер, передам двом потокам, да? Різним групам потоків по одному контейнеру. Але контейнер все спільний. Так, контейнер буде для всіх спільних. Тобто я роблю якісь спільні дані і для того, і для того. І ми зараз будемо пробувати з цими спільними даними працювати. Ну, давайте ще я передам якесь число. Int operation count. Скільки разів додати? Да, скільки разів додати, наприклад, 10-20. Int count. This operation count. Operation count. Ну, тут я просто запускаю цикл for i. For i до operation count. Беру цей контейнер. І що роблю? Increment. Важкий поток. Нічого такого в нього немає. Такий аналогічний, ми тільки напишемо який. Decrement. І він буде робити тут що? Аналогічні потоки, тільки тут одна стічка коду реально відтісняється. Більше нічого. Запустимо їх. Створимо спочатку контейнер. Там якесь в нього там значення буде. Запустимо один раз цикл пробігається. Я кажу new thread. Сюди передаю кого? New increment. Передаю сюди контейнер. І передаю кількість раз. Наприклад, 1000 раз, да, increment. Так само я роблю, тільки з ким. Бо я потім буду збільшувати створення потоків. Ну, давай отак. Стартанув, той почав щось робити, той почав щось робити. Хочу вивести їхній результат. А в кінці контейнер має яке значення мати? Ага. Та 0, той 1000 раз добавив, той 1000 раз забрав. Логічно, да? Має бути 0. Ну вони чисто теоретично не можуть ж юзати один і той же ж інт. Що вони будуть копію робити в кожному свій кор? Це вже цікаво. Давай зараз напишу. Зараз. Оце дуже, оце вже дуже цікаве. Ти питання задаєш. Ти лекцію дивишся, так? Ну, я ще не всі трішечки на вас повідав. Це дуже хороше питання. По-перше, щоб дізнатися, що відбувається в цей момент часу, треба подивитися, де лежать спільні дані, де виділяється пам'ять під дані, так? Як до неї буде звертатися там старт? Ну, стаки будуть рівні на хіп 1. Ну, хіп 1, а де лежить? Ну, зараз ми про це будемо говорити. Ти можеш робити собі копію в свій кор. У нього є кеш, у нього буде копія цього інта, скоріш за все. І він з ним буде працювати саме так. Це все інтересно, давайте це перевіримо. Я нікому не вірю. Я вірю тільки, ну, тому що запускає. А, тобто буде або 1000, або мінус 1000. Ні. Не ясно. Ну дивись, вони ж паралельно почали виконувати. Той додає, той віднімає, додає, віднімає. Да? Ми от подивимось щось, а потім виведемо на екран. Контейнер, get, немає в мене get, да? Давайте напишемо get в сетер. Get count. Ну що, запустимо. Понятно, для чого join зробив? Так. Да. Mm-hmm. Дочекатися. Щоб дочекатися. Ну, класу, так. Давай ще подивимося. Тож, давай збільшимо швидкість. Ну, збільшимо по 10 тисяч зробимо. Там може бути ліба один. Operation count, давайте запускати. Ноль. Так, давайте 100 тисяч. Це дуже такі операції для процесу, щоб видавати. О!
От тоді зловив я тебе. Подивіться, скільки тут вийшло? 100 тисяч вийшло, так? Да? Кажу, ти 100 тисяч раз інкремент, а ти 100 тисяч, і в кінці дає таке число. Давайте мільйон. Чи воно збивається, не? Либо доступ, а не було. Теж ноль. Ви замінили? Ну, тобто... Це все Linux. Це все Linux? Ну, да. Так, я забув. Що це все Linux? Ну тоді закінчуємо, ребята. На Windows у вас буде... Я вам даю гарантію, на Windows все буде правильно працювати, можете розходитися. Розглядаємося. Що відбувається в цей момент часу, коли він починає виконувати це? У вас є кілька потоків. Ви начебто всі живете в оперативній пам'яті. Це раз. У вас відбувається от така от штука, що ресурс, який ви шарите між собою, ось один потік, другий, там, третій, четвертий, да? В кожного процесора є таке поняття як кеш-лінії. Для чого використовується кеш-лінії? Це пам'ять, до якої процесор ще швидше звертається, ніж до оперативи. Тобто, в процесора є регістри. Це то, що L2 і... Так. L3 чи... Так. Л1 і 2. Вони дуже дорогі. І за те, що дорогі, їх не дуже багато. Можна, звісно, взяти одну планку поставити, да? L1 на 4 гіга, але то дуже дорого буде. І у вас є оператива. Ну, якби в оперативі ми всі знаємо, ми до неї можемо доступитись без проблем. До регістра, от процесор, це теж якась пам'ять, він доступається ще швидше. Дуже швидко. Я не буду говорити про пам'ять, подивитися по архітектурі процесорів, Core, і там можна подивитися, які там є модулі, як воно зв'язано. Потім далі. До цієї пам'яті він швидко доступається, до цієї трошки повільніше. До цієї ще повільніше. Там можна визначати оці такти. До цього ще повільніше. 100 наносекунду, там треба подивитися, скільки, за скільки тактів. Куди зручніше доступатися? Логічно. Сюди, так? Да? Лежить в тебе якийсь кусочок, якийсь інт. Що може відбуватися, які у вас відбуваються проблеми? Прийшов один потік, тут лежить ноль. Да? Прийшов один потік, бере собі його, просіває. І в нього тут нолік. До ноліка додає одиничку. І одиничку несе сюди. Але ж паралельно. Взяли оцю штуку, відняли одиничку. І одиничку несуть сюди. Це зрозуміло? Виходить, цей сюди постав одиничку. По-перше, тут які проблеми будуть? Я вам зразу скажу. От той приклад, що ми написали, він в оперативу навіть не записує. Він записує ось сюди. Ми йому сказали, це просто якийсь інт. Він каже, так слухай, щоб я до цього інта не ходив по тисячу раз, я візьму і тут запишу. Тут пише своє якесь значення, тут пише своє одне значення. А потім перезаписує інт, який в рамі. Не перезаписує. Іначе б нам не було часу. Так, воно він завжди отримується, ж правильно? Не перезаписує. Серйо, мене таке чисто просто не інтересує. Скільки ти запускав тест, ні разу не випало мінусове число. Тобто, бо весь час запускається оцей, перший. Тобто, і коли я main запускаю, то main мене може звідси прочитати. Тобто, якийсь непонятний... Ну дивись, по спрощенні архітектури, давай не будемо на кеші дивитися. По спрощенні архітектури, да, є якісь значення? 5. Я взяв це значення. 5 плюс 1. Цей взяв це значення, наприклад, додає, теж 5 плюс 1. Цей несе сюди, записав 6. Цей же ж не знав, що ти записав 6. І цей несе сюди, теж записав 6. І що я втратив? Одиничку. Тобто, коли ми працюємо в Java над якимось об'єктом, то насправді ми працюємо на тут його папію, а потім перезапрацюємо. Не факт, це операція. Просто операція, яка відбувається в регістрі. Ти взяв значення, додав і... Поставив там, де його... От, представ то так, немає ніяких кешів. Кешів немає, так? Да? Я можу перезаписувати. От виникає така от ситуація, зрозуміло. І він взяв, і я взяв, і потім він записав, а потім я перезаписав, я не знав.
Що потрібно робити в даному випадку? По-перше, я використовую тут кеші. Оце виникає одна проблема, що я тут вже використовую кеші, і якщо воно в мене в кеші лежить, то я його не буду брати. І якщо я обновляю свій кеш, це я не знаю, що я обновив свій кеш. Ну, а він зі своїм працює. А потім я витягнув десь якісь дані, непонятно, як вони взялися. Тобто по архітектурі не зрозуміло, як відбувається оця робота. Можливо, іноді кеш перезатирається, то я йду знову з оперативу і знову беру якесь значення. Ну, наприклад, коли я цей кеш стер, я йду сюди, його немає, тут немає, тут немає, значить, що треба взяти? Тут взяти. Може така ситуація бути, тобто багато. По-перше, є таке ключове слово, як volatile. Volatile. Я можу над значенням ставити ось оцю зміну. Давайте я хочу рахувати час. Хочу рахувати час. Вон, старт. А, вже було сьогодні кілька циклів. Який? Здесь по сьогодні на секунду постримав. Давай. А, ніж болі точно? Ну да, але в даному випадку мені подається тоді віднімати оці речі. Start minus end. Давайте запустимо. Той бере якось записує, той бере якось ці кеші, я можу зберігати інформацію у себе. End when you start. End when you start. Ось так, да. Ну, 35 мінус... О, тепер каунт мінусовий вийшов. Я не можу розраховувати, що да, якось мінусовий, потім вийшов за межі, пішов туди, взяв. Ну, тобто, ви бачите, багато таких архітектурних штук є. Я, по-перше, хочу вирішити одну проблему. Яку саме? Я кажу, слухай, якщо в мене значення, ось оце, volatile, це означає, що якщо я буду міняти, будь ласка, скажи всім ребятам, що я його поміняв. Це означає повідомити всі потоки, да? Це якби такий зробити shared resource, який дозволяє... По-перше, як це казати? Тут посилається, скоріш всього, якісь нотифікації, що там було помінене якесь значення, яке ти використовуєш. А взагалі, це значення, воно просіюється в оперативну пам'ять. Якщо я тут щось поміняв, то я не в кеші зберігаю, а я його просію куди? В оперативну пам'ять. Я ось проходжу оці всі кроки. Тепер давайте подивимось. Якщо я просію в оперативну пам'ять, я візьму оцей контейнер і зроблю. Це означає, що це якийсь спільний ресурс, який буде використовуватись. Тайм трошки впав мене чи ні? Так. Да. Скільки? 32 було? 35. Ну давай кілька разів позапускаю. 80. Щось не підказує, що нам це не помогло. 80. Це нам не вирішило нашу задачу. А тому що ми сюди перемінили. 69. Без вайлотайл. Тобто ми її просіваємо. Але ж яка проблема? Коли ми її просіваємо, то цей чувак теж все просіває. Тобто ми цю значення то беремо з оперативи, да, коли щити. Ну коли ми її записуємо, ми записуємо оперативу. Тобто у нас перезаписування ось тут і залишилось. Оцю ситуацію, що я показував. Так, да, вона стала видима для всіх. Коли можна, наприклад, це робити? Я кручуся, да? Наприклад, є якийсь буліан, фініш. Я кручусь, коли мені зупинитись? От я чекаю, поки не прийде вайлотайл. Ну, наприклад, потік зайшов, і потіку він дивиться на якийсь буліан, і думає, коли закінчити? Давайте отак я зараз намалюю цю схему.
мене якийсь потік. Він крутиться, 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 і він чекає закінчення. В нього є якийсь на булян дивиться. Спільний булян. А другий потік, він його не напряму зупиняє, він каже, а цьому буляну change робить, а цей робить read. І фішка в тому, якщо цей булян буде не while time, то оцей чувак, цей булян візьме звідки? Зі свого кешу. А цей чувак поміняє булян в своєму кеші. І цей мав би зупинитись, да? А коли ми кажемо while tile, значить ми просіємо цю зміну, каже, це наша спільна зміна, дивись. Але оця проблему ми вирішили, да? Якби ми дивимося на цей спільний ресурс. Але оцю проблему ми не вирішили. Це зрозуміло? Угу. Добре, як же вирішити цю проблему? Йдемо сюди і дивимось. По-перше, швидкість зросла, ви помітили, да? Там було щось 30. Ну, якщо її, наприклад, вбрати і там ще кілька разів запустити, подивіться. Ну, це поки у вас та програма невеличка, да? 37. Тільки ставлю його. Просіювання значень в саму. Тепер наступна штука. Як же мені зробити так, щоб в мене був доступ до цієї зміни в один момент часу. Тобто і зараз вона видима стала, її бачать. Тобто і той поток бачить. Ми якби розуміємо, що ми працюємо з одними даними. Ну ми в один момент часу можемо викликати ти інкремент, я декремент, і ти поміняти щось. Є таке поняття, як блокування, локінг. Таке поняття, да, я маю це з тим, що я сказав. Що це означає? Каже, цей метод. Я можу написати таке слово, як synchronized. Це як сама тупа така блокування. Воно не дуже хороше. Що воно означає? Я... От, до речі, ми можемо з ними попробувати. Коли я поставив synchronized, це означає, що в цей блок коду може зайти один метод. Я, блін, трошки неправильно поставив. А давайте ми зробимо таку. Буду пояснювати. Доступ до цього блоку. Ні, не так. У вас є якийсь спільний ресурс. Застало? Ви хочете зробити якусь синхронізацію, правильне використання цього ресурсу. В даному випадку правильне використання цього ресурсу, що в один момент часу до нього може доступитися тільки один поток. Це зрозуміло? В даному зараз випадку в мене до цього ресурсу може доступитись. Через які методи може доступитися? Інкремент, декремент. І як це робити? Паралельно. Доступаюсь. Як зробити синхронізацію, якийсь послідовний доступ чи синхронізований доступ? Появляється таке поняття, як монітор. Монітор, можна сказати, це якийсь певний об'єкт, який буде забезпечувати правильний доступ до спільного ресурсу. В даному випадку я от буду писати, що це в мене метод synchronized. Якщо я пишу таке от слово synchronized, це означає, що це слово synchronized, воно буде кріплятись до якогось монітору. Монітор – це об'єкт, який буде слідкувати до доступу до загального ресурсу. Коли я пишу synchronize, тепер що буде відбуватися? Приходить сюди один і приходить сюди. Так виходить, що в інкремента і в декремента в них один монітор. В монітор може захопити тільки один потік в один момент часу. Монітор – це, по суті, ще як ключ, який я можу використовувати. Якщо приходить спочатку якийсь потік в інкремент, блін, приклад просто такий важкий, але я надію, що я винесу. Він бере, захоплює монітор.
Давайте подивимося. А давайте я зроблю ось так. Щоб не портити нам. Бо я просто відчуваю, що я зараз в дебрі буду заходити. Давайте отак зробимо інкремент. У мене два потока, тільки що вони роблять? І що в кінці має бути? Яке значення? 2 мільйони. Ясніше трошки стало? Угу. Значить, у нас весь час буде який метод використовуватись? Інкремент, інкремент, інкремент. Але 100% по черзі. Ну, типу, не одночасно. Угу. Ну, що так? Це за те, що... Я не хочу таке значення отримати. Я хочу друге значення отримати. А, я синхронайз вже зробив, так? Ну, так, так. Так, я дурак. Так, так зробив. О, це правильно. Коли не працює, це правильно. Це ясно, так? Коли я ставлю синхронайз, це означає, що доступ до ресурсу буде синхронізованим, буде якось контролюватись. Як буде контролюватись монітори? Показую. У вас є ресурс, у вас є монітор. В даному випадку монітор – це ZIS. Це може бути монітором, може бути будь-який об'єкт. Ломляться потоки. Ломляться потоки. 20, 15, немає різниці. Той, хто перший приходить, прийшов до першого. Перший захоплює монітор. Я контролюю. Всі інші, які заходять в ці блоки, вони бачать, що монітор, що він? Захоплений. І вони переходять в якийсь певний стан. Цей працює, працює, працює. Закінчується блок. Да? Закінчується метод. Він виходить з метода. Коли він виходить з метода, монітор становиться другою. Так, що ви розумієте? Що ти кажеш? Ну, монітор становиться другою. Так? Потім всі просинаються. Всі просинаються і починають глумитися. І хто перший, то другий. Ну тоді це вже зникає самосвіт багатопоточний. Так, я ж так, в чому прикол? В чому? Це вже можливість зробити програму гнучкішою. Ти, по-перше, ти уникаєш цих проблем, що а як це ми в один момент часу? Все одно в один момент часу має записати тільки один. А читати, то читайте будь-хто, та прошу. Але якась теж проблема, яка може бути? Той зараз він записує, а ти прочитав якісь старі дані. Тут з'являється... Це потрібно, так, да, зникає, по суті, багатопоточність. В цьому місці, так, да, вона зникає. Всі йшли якби паралельно, а тут хоп, вистрілися в чергу якусь. Ну, приблизно так в чергу. Але в нас цілісність даних зберігається. А як тобі цілісність? Ми могли тут робити паралельно там вещи, кожен свій поток, а потім вони вже сходяться на тому, що їм треба там, то там і вистріли, тут може добавити різні, то і тепер добавляти, вони ж будуть по очереді. Да. Ми вчитували їх сухо, да. Вони да. Там да. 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 Ага. То є, типу, це просто сужені? Так, да, це суження, але це коли ти доступаєшся до спільних ресурсів. Да. Це коли ти, наприклад, ти працював, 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 ну тобі треба всі ресурси збити. І тут, коли ти їх будеш їх записувати, це все одно буде якась точка. Така. Це щось типу семафор на один потік, чи як? Так, да, це по суті семафор на один потік, або да, по суті отак от. Що ти можеш тільки в цей момент зайти. Давай тепер подивимось. Ось є отака штука. Як блокет-сет. Блокет-сет – це місце, куди заносяться потоки, якщо він приходить і ключ, що він зроблений? Зайнятий. Монітор може бути об'єкт. Монітор може бути описаний ось так. Коли я пишу synchronize, то в даному випадку монітор... Монітором є слугує об'єкт хто? This. Ну, понятно, бо метод чий? Не статичний. А якщо не статично, в мене є екземпляр цього об'єкта, я по ньому блокуюсь. Я міг би написати наступну ситуацію. Міг би я зробити так, і, до речі, так більш елегантніше би виглядало. Я кажу, synchronized
Значить, в цей метод зайдуть всі. В цей метод зайдуть всі, а в цей блок. Да. Хто перший зайшов, взяв, захопив ключ. Інший заходить, інший ключ не захопив. Ну, він переноситься куди, в яке місце? Blocking set. В якесь інше місце. Потім, коли я виходжу з цього блоку, що відбувається? Освобождення. І ті ребята, які вони знаходилися, як ви думаєте, який стан у цих потоків буде? Waiting, просто без waiting. Навіть не waiting, а там є такий цікавий стан, blocked. Як ось ми проїдаємо, подивись, у нас є такий цікавий стан. Тільки я неправильно написав. Такий як інвалід, да? Виглядає. Заблокований, я десь чекаю. Подивіться, чому різниця. Да, я там, наприклад, я блокуюся по чомусь. От оця штука, blocked, він містить, він залежить від монітору, від конкретного об'єкту, по якому я блокуюсь. Я би міг би зробити отаку от ситуацію. Зараз трішечки покрутимо. Object. Хорошо чи не дуже? Це місце, коли я буду заходити. Ой, я, до речі, не написав. То я тут блокуюсь по кому? По якомусь там об'єкту. Тобто там один ключ. А тут в мене другий ключ. А дані то спільні. Розумієте? І виходить, щоб взяти, я буду, вони не залежать. Одні будуть засинати в одному місці, да, блокуватися, а другі будуть блокуватися в одному місці. Тебе може бути будь-скільки ключів. Взагалі, от правильно робиться як? Створюється якийсь монітор, да, ми його будемо називати лок. І не блокуватися, позиція, а блокуватися ось так. Так, що як хочеш. Ти можеш взяти з локом, зробити будь-кого. Локом може бути будь-який об'єкт. Ось правильно така от синхронізація. Ти заходиш і ти кажеш, ну просто цей код краще читається, його легше конфігурувати, бо метод не завжди класно робити синхронайз. Він по ZIS-у блокується, а я потім можу твій об'єкт взяти, я можу отак от зробити. Дивись, контейнер, да? Чого по ZIS-у не класно блокуватися? Бо я тут можу зробити отаку от штуку. Я тут пишу synchronize блок і передаю сюди new, ну, оцю штуку передам. І виходить, я тут по ньому блокуюся, і там він всередині по ньому блокується. Може вийти у вас багато різних ситуацій. А коли я роблю ось так от. Я його доступу не маю, тільки всередині ось в мене цей монітор. Я не даю на загальне користування мене. Монітор в мене всередині. Ось він. Якийсь ключ, по якому я буду керувати доступом до ресурсів. Який мінус ми бачимо в цьому всьому? Давайте запустимо. Як ви думаєте, якщо статичний метод, час скільки в мене звісно? Був 30. While tile 60-70. Це, до речі, на різних комп'ютерах по-різному. Залежить від вашої архітектури і швидкодії. Synchronized. Ну да, вони ж почекали там. Як два окремих. От я жертвую, да, і тут треба думати, як жертвувати так, щоб і зберігати цілісність даних, і зберігати швидкодію в таких моментах. Наприклад, є вже такі от штуки. Get count я не роблю синхронайз. У мене тут відбувається буде щитання. Ну, прийшов собі, щитав, яка різниця. Ти, тобто, тобі, ти не цілісні дані, ти читаєш, хай хтось щось робить з ним, да? Ну, ти прочитав собі, подивився. Я вже його не блокую. Декремент я обов'язково маю блокувати, бо це на зміну діє. От, і тут ми починаємо вже думати от про такі от різні ситуації. Set count, взагалі, що краще зробити? Видалити.
Або ну, він нам спортить цю логіку. Якщо там хтось візьме сет-каунт, ми тоді не можемо дізнатися. Що раз, чому ти монітором робиш сторонній об'єкт? Монітором роблю який? Ну, ти логку віддаєш там, так? Да? Ні. Воно внутрі закладається. Ось. Я new object. Це просто, я будь-що сюди міг передати. This. Мені тут треба просто, я кажу, ці ребята, два методи доступаються до мого int-каунта. Вони щось зміняються. Я кажу, я хочу, щоб оця дія, оцей блок зміни, він в мене був синхронізований. Тобто сюди може зайти. І навіть якщо тут синхронізація, синхронізація, тепер давайте я випущу декремент. Методи різні, ребята. Але в методах блокування по чому відбувається? По одному тому самому монітору. Якщо зайшов спочатку інкремент, то той що робить? Заблокувався. Якщо декремент знайшов, то що той зробив? Чекає. Ну, блокується скільки там, виходить, в одиницю часу може виконуватись один з них методів. Або цей. Ось так от краще скажу. Давайте запустимо ще раз очі. Подивимося, що вийде, і зараз будемо якось там покращувати цю ситуацію. Ноль, але час зріс. Був 30, стало 150. Так, як це? Оце, по суті, така стандартна синхронізація в Java. Це стандартний інструмент, Synchronize Blog, якийсь, це, до речі, доступно з перших версій Java, можна використовувати, нічого, якийсь, і це називається Pattern Monitor. Як можна зробити свій монітор? От без цієї штуки, да? Давайте ми зробимо зараз контейнер, я зараз покажу, як зробити свій монітор. Stream lock. У мене, наприклад, буде якийсь каунт. І ми зробимо таку штуку. Private boolean free. Ми зробимо не інструментами Java, я не пам'ятаю, як цей лок називається, ми зробимо по-своєму. Як ми тут будемо працювати? Заходить хтось в інкремент, що спочатку має перевірятися? While якщо не вільний, то що я просто роблю? Чекаю, да? І тут так само, якщо while не free. Інакше, якщо while free, якщо while стає free, да, я що роблю? Free. Захопив. А буля вона спільна для всіх? О, оце вже хороше питання. Потім я роблю, що в мене там, count, да? Count мінус-мінус. І потім що роблю? Free. Захопив всі інші, які почали заходити до... Єдине, що тут що треба зробити? Бо чого? Бо він в мене може бути... А тут... Вони не пишуть на нього, ну, пишуть, в такому случае, якщо вже зайняли, да, то читати... Ну, не є той проблеми, коли у нас була... Да, да. Ну, по суті, це моє блокування. Я чекаю, да? Я, по суті, зробив тосі синхронайст. Я чекаю поки... Але в мене тут таке поняття, як спінлок. Спінлок нагружає процесор. While true нагружає процесор. Це весь час перевірка. Це весь час перевірка. Тут в мене я перемістився в блокт. Ви замітили? І по-інакшому. Тобто, от оця штука, контейнер спінлок, давайте її зараз попробуємо зробити. Я ось контейнер. Так, як це мені так зробити цікаво? А, я поняв, що зробити. Extends контейнер, і тут я перевизначив ці методи. І тут я контейнер спінлок. І запустимо вам таку штуку. Зависла. Давай подивимося, може я десь... Але нічого. False сюди. Free? А, так.
Ось перша ситуація, яку ми вже побачили. Давайте запустимо. Не спрацювало. Каунт в мене. Мінус-мінус. Що ти кажеш? Мінус-мінус. Да, мінус-мінус. Інкремент. А, це я реалізацію неправильно писав, так? Плюс-плюс. Да. Зараз ми попробуємо. Це неправильно. Зараз подивимось десь. Покрутимо. Або, як тільки не обидва, воно стає true, обидва кидають значення фарос, методи, які методи. І обидва з ними працюють. Ви що тут треба, да, тут якщо, наприклад, зайшло кілька потоків сюди, так? Да? Вони тобі одночасно перевіряють, одночасно починають працювати, як тільки не здає труп. Якщо він не фрі, зараз подивимося, якщо він free false, ну так, да, значить кручусь, кручусь, потім мене відпускає, і потім бажано ще раз перевірити, чи він... Відпускає обох просто, і обидва починають працювати. Так, так. Треба щось зробити. Так, як це ж можна зробити. Можна написати if. Так. Вони однаково можуть крутитися в цій штуці. І коли когось відпустило, він зав'язав і той зав'язав. Треба ще одну якусь перевірку писати. Можна зробити якщо? Ну, можна, то це вже тоді не загальний ресурс. Так, це, але і тоді не загальний ресурс. Давайте, якщо я. Якщо free. Так, якщо це ж правильно зробити. Дуже не вийшло. Якось я робив, блін, якби я пам'ятав, як я робив. While true. Починає бігти. Все одно хоча б один має вискочити. Два не можуть вискочити в один момент часу. Бо він коли вискакує. False true. Десь я тут помилився, ребята. Не встигає він мене зробити. Get count. А, ні, все правильно. Thread один, decrement, increment. Ну, давайте ще раз. Неправильно десь написав щось. Але, якщо не вийде, то я не буду мучитися. Знову подивлюсь, що це воно. Як це я робив? Давайте, якщо зараз не пам'ятаю, можливо десь реалізація помилиться. Spin lock. Java example. Зараз ми подивимось. Synchronized. Це не цікаво, це не цікаво. А, він так робить. Він просто робить через свій лок. У нього є клас такий як lock. І він оцей через locked false робить is locked. І wait. А потім він відпускає. Да, я трошечки неправильно роблю. Бо мені... От неправильно зробив. Давайте ми трошечки перевіримо. Створимо свій лок. І тут ми напишемо методи. Public void. Метод напишемо метод lock. І цей метод, бо просто і той може зайти в одну точку. А мені треба зробити одну точку, яка в того вайл відокремлений, і в мене вайл відокремлений. Тобто, яка різниця? Що то буде працювати. І ми зараз тут попробуємо написати while tile boolean free while free поки не free то я кручусь. А як тільки відбувається як тільки хтось скаже,
зараз ми подивимось, не пам'ятаю, не можу реалізацію собі поставити. Is locked. Якщо він заблокований, я потім виходжу. Виходжу з нього і кажу is locked true. Тобто знов заблокував. А, ось так вони мені повідомляють. Probably false. Зараз. Ладно, void. Unblock. Ну, я просто, в мене тут інакша реалізація. Давай отак напишемо, як він. В нього гарно виглядає, is locked. Я вийшов з цієї штуки, з локу. І знову кажу true, заблокував. Тобто, якщо тут було заблоковане, то я тут стою в цю чергу. Я починаю крутитись. Якщо мене раптом розблокують, я виходжу, кажу, я розблокувався і зайняв свій ключ. True. Взяв. Потім, що відбувається в unlocked? В unlocked відбувається is locked false. І коли я сказав is locked false, тут ребята мають повиходити. Так, правильно написав, зараз подивимося. Да. Та там біндель, кстати, є така прикольна штука, може надо виділити. Яка саме? Ctrl-C, виділити можна, так? Все? Та ні, я ж хочу в'їхати. Я от коли, я коли в'їду, я потім... І ми зараз зробимо свій лок. Давайте, зараз ми вже... Ось. На, по-перше, я від цього всього відмовляюся, в мене буде якийсь поле. Private. My lock. Ось є. І тут я перейду цим всім, я трішечки просто неправильно писав. Я буду використовувати так. My lock, lock. Я там поставив. Потім роблю якусь операцію. Count плюс плюс і в кінці роблю my lock. Unlock. А чим виділяється? Бо тут, дивись, while в мене знаходиться в одному місці. А тут в мене вайла, що цей, вони не залежать один від одного. І виходить, я вайл. Да, вони одночасно заходили. А так, коли ми будемо одночасно заходити, і цей, вони заходять в лок. А тут що відбувається? А тут вайл в одному місці. Для всіх один. Бо то виходить, я два монітора зробив. Я там зробив два монітора неправильно реалізації, а тут я кажу, оцей вайл має знаходитися в одному місці. І тут, коли знаходить хтось один, да, він питає, якщо is locked, хай тут 20 їх зайде, то він що починає? Крутитись. А wait надо? Що? Можна wait, ну wait це класніше, ми зараз побачимо по часу. Що wait класніше буде відпрацьовувати. Зараз ми запустимо. Так, трошечки мене не вистачає. Десь я тут. Що ти кажеш? Походу ти знову. Інкремент. Так, да. Да, знову. Інкремент. Ну все одно, бачу, там трошечки числа не ці. Це те саме, той самий wait. Так, да, але це дивись, це не вже за допомогою Java. Трошечки мені десь щось тут не вистачає, я не можу зрозуміти, де мені зараз. Не можу зрозуміти, хоча ж то звернення до того самого тут не обов'язково буде. Десь я втикаю, ребята, по де я втикаю? Що ти кажеш? А, стоп, а він же не бачить мене. Ні, бачу його. While правильно написаний. Is locked false. Бо в цю дію може зайти. Та тоді то не чесно. Синхронайз. Тоді синхронайз то не чесно. Ну бо цей метод в мене має зайти кілька ребят. Вони просто, коли я кажу, вони кілька зразу і просинаються. Якщо синхронайз, то по-любому може. Ну так. Ну то просто... Один зайде, а я тоді не розумію, в чому суть цього спінлока, якщо він locked by. А так він потім все на синхронайз прийшов. А, while is locked. Да. Там не допомогти.
Сам лок в нього, да, теж. Ні, там лок може бути не вайлотайло. Так, Серега, ну тут позаходять обладкову про це так. Нормально, там на мінулі. Коли потока заходять, просто друг друга блочити розбачити. Лок там був. Я шукаю, добре. Жалко, коротше, я не бачу, де оцю проблему. Це домашнє збання буде. Я от не можу, так це ж тоді не чесно, синхронайст. Синхронайст це вже блокування. Зачем подають два? Саме по собі, так? Да, це саме вже саме по собі блокування. Тобто, ну я не знаю, чи він такий приклад написав. Може він чимось його пояснює, бо типу, нащо тоді писати. Нащо тоді писати while, якщо є синхронайст. Блін, а я думав, що я якось я писав, ребята. Я пам'ятаю, я приклад такий бачив, я якось писав. Давайте, поки на цьому я не пам'ятаю, як це робити. Що ти кажеш? Статична зміна зробити. Щоб це була статична зміна, оця і слаб. І тоді ми не обов'язково. Ось, я ж тут виділяю, вона живе в межах одного об'єкту, вона має ними бачитися, тому я думаю, то зовсім не має бути проблемою. Якийся на прильот одного об'єкта, там її волатайл не надо перейти. Ну ось, да, я ось собі роблю, має лок, вона в межах цього об'єкту. Ну просто той об'єкт, він теж може бути загружений в кеш. Теж його можу загрузити в кеш. Лок, анлок. Ребята, давайте я тоді гляну і завтра попробую вам виправити і принести вже готову версію. Вибачаюсь, на такій ноті ми закінчили. Завтра будемо далі розглядати і пробувати розглядати нові інструменти. Java Util Concurrent. Ми попробуємо цей приклад трошки придобити. Потім подивимося, що таке producer-consumer pattern. Ми такі потрохи будемо нові теми. А я подивлюсь, що не працює. Да. А це не можна все підказати?